Hello, everyone. Good morning, good afternoon, good evening, depending on what part of the world you're in. Thank you so much for joining us. My name is Anthony Chow. I'm the director of the School of Information at San Jose State. And thank you for joining our symposium on Ukraine and libraries. The SJSUI School is proud to sponsor this event and continuing to sponsor these symposia. I want to thank and congratulate Dr. Yulia Gozart for her leadership and passion in standing in solidarity with the Ukrainian people and the core role libraries are playing in supporting and sustaining them in their culture. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір всім, хто долучився до нашої події. Дякую, що ви долучились до нашої події. Наша школа інформації Державного університету Сан-Хосе рада ще раз виступити спонсором цього симпозіуму. І ще раз дякую за долучення до нашої події. Я думаю, що ми можемо розпочинати. Thank you, Alex. The recording and full transcription of today's event will be posted on our website. Let me put the link here. Від відеозаписів всі матеріали будуть доступні за цим посиланням, яке щойно було надіслано в чат. To ask questions, please use the Q&A feature, and we will make sure to answer your questions. Для того, щоб поставити запитання, будь ласка, використовуйте секцію запитання і відповідь, і ми надамо відповіді на всі ваші запитання. And finally, to donate to Ukrainian village libraries, I'm going to include a link to our GoFundMe. Ну і наостанок, якщо ви хочете здійснити пожертву коштів на підтримання українських сільських бібліотек, будь ласка, перейдіть за посиланням на GoFundMe, яке теж було надіслано в чат. Дякую. And finally, I want to thank all our distinguished panelists for taking the time to join us today. And because the majority of the symposium will be in Ukrainian, I'm going to hand it over to Dr. Yulia Gozart. Thank you. Дякую всім за долучення. І оскільки головна мова презентації українська, я надаю слово доктору Юлії Гусарт. Пані Юлія, прошу. Дякую. Вітаю колежанки, колеги. Дуже дякую за те, що знайшли час виступити сьогодні. І всім, хто підключився з України у цей час, дуже дякую, дуже щиро дякую тим, хто повертається до нашого симпозіуму, бо це вже 4-й симпозіум з початку війни. І я особливо хочу подякувати цього часу Світлані Кравченко, Українській бібліотечній організації, та також колежанки з Черкас Людмилі Дядекс, які допомогли з організацією цього симпозіуму. Також дуже дякую Олексію, бо Олексій перекладає не тільки зараз, а до симпозіуму, після симпозіуму він допомагає багато вирішувати питань. І ми дуже вдячні за допомогу. Дякую, Олексій. Також хочу сказати, що з початку війни це ми не тільки симпозіум організуємо, а також ми того року працювали з Черкаською бібліотекою і разом з SUCHO Saving Ukrainian Heritage Online ми зробили електронний відділ для цієї бібліотеки. Це було дуже приємно було співпрацювати з SUCHO над цим проєктом, дуже вдячні за це. А цього року ми почали збирати кошти на сільські бібліотеки Боярської громади, і ми продовжуємо збирати. Ми вже трохи книжок купили на 4 села, але це важко, дуже важко у селах. То якщо ви хочете допомогти, то доктор Чо до чата додав цю посилення, як додати. І це ми все надсилаємо у Боярку, і у Боярки колежанка Марина Соколова, вона купляє книжки, а потім вона привозить їх до сел. Також я хочу поділитися, ми робили виставку дитячих малюнків у Черкаській області, у Черкасах на початку війни. Це була виставка серед сел, багато внутрішньопереміщених осіб було тоді у Черкаській області. Зараз ця виставка мандрує
Ми відкрили її у Лос-Анджелесі, вона там була місяць, а наступного місяця вона мандрує до нашого університету Сан-Хосе, там буде 2 місяці. А потім наступного року, ми ще не знаємо, куди вона поїде, але виставка, ми маємо більш 70 малюнків конкретних у рамках, а також ми працюємо над віртуальною виставкою. І коли ця віртуальна виставка буде закінчена, то я, звичайно, надішлю і поділюся над цим. І останнє, ми дуже хочемо разом з Українською бібліотечною асоціацією зробити архів зруйнованих бібліотек. Зараз ми маємо фотографії, які Світлана нам надіслала, це буде на 2 мовах. І ми збираємо також не тільки фотографії, а й історії бібліотек. Навіть якщо ваша бібліотека зараз відбудувалася, ця історія зруйнування бібліотек важлива не тільки для влади, не тільки для ЮНЕСКО та ІФЛА та міжнародних організацій, а для нашої бібліотечної громади. Бо люди не знають, що таке війна для бібліотеки, про бібліотеки не говорять, як треба це говорити. І це буде дуже важливий такий ресурс не тільки для того, щоб задокументувати всі злочини проти бібліотек, а також навчальний ресурс і ресурс для історії, історичний ресурс. То, будь ласка, якщо ви маєте це, надсилайте мені або Олексію, і ми це все будемо збирати. Я зараз збираю технічну команду, щоб зробити такий архів, який можна було на 2 мовах, щоб наші бібліотекарі з України могли самі долучитися до цього архіву та додати свідоцтва. Такий, знаєте, такий проєкт. То це зараз думка, але вгадаю, ми почнемо і, будь ласка, будьте на зв'язку зі мною про це. То такі плани. Я зараз все це перекладу англійською мовою. Hello everyone. Thank you so very much for joining us today. It's wonderful to see everyone who found time to join and to listen to us. This is the 4th symposium, and we continue working. I'm incredibly grateful for my university for supporting it. It's without support of Dr. Cho and my chair, my department, all of it would not be probably possible to do. So I'm incredibly grateful for that. And in addition to hosting symposia, we're doing concrete on-ground projects. First one we did in Cherkasy last year with Suchi. We equipped the library with technology, and this year we began working with Kyiv region, Boyarka community, and we trying to collect fund to buy children books for villages. This is still on, and the GoFundMe link is in the chat if you would like to support this and donate. We also are supporting the traveling exhibit of Ukrainian children drawings, and it's gonna have its next stop at San Jose State University in May and June. So if you are in the area, if you are graduating, please come to the library. It's on the 2nd floor. We're gonna have a little event on May 22nd. Everyone is invited. And it's a quite large exhibit, 70 pictures, concrete, plus we're going to have a virtual component. And next year we plan to move probably on the East Coast. We right now trying to find and house the library. But if you are interested, again, please let us know. We have the whole exhibit ready to go. We just need to find a host to share this exhibit. And the final project that we are thinking of is creating an archive of ruined libraries on 2 languages. If you'd like to support, we right now have 3 volunteers who joined in. But this is something that we would like to also accomplish within the next year or 2. Я хочу закінчити це, просто сказати, що наші серця з вами, що ми всі бажаємо вам мирного неба і що ми всі ждемо перемоги, всі дуже ждемо, щоб наші хлопці повернулися додому, і щоб це настало цього року. То тримайтеся, дівчата, тримайтеся. Дякую. Всі, до тебе.
So, and we stand with you, and we hope our soldiers return safe back home, and we will have at least finally peaceful skies above our heads. Dr. Yulia, I guess you could just announce the presenters, and we will get going. So this is the best option so far. Yeah. Or should it be me? Yeah. Okay. So let's start from the very beginning. So the floor is given to Svetlana Kravchenko, Head of Scientific and Methodological Department of Yaroslav Mudry National Library of Ukraine. Svetlana is going to present her report on the libraries during the ongoing war, strengthening information resistance. Svetlana, we are all ears. The floor is yours. Пані Світлано, дуже вас просимо. Будь ласка. Вітаю, друзі. Мою презентацію будете ви демонструвати, так? Я дякую вам за увагу до нашої країни. Дякую за те, що ви підтримуєте нас у такі досить складні часи, за те, що ми відчуваємо цю вашу підтримку через океани, але вона є і вона дуже важлива для нас. So let's get going. Good evening, everyone. And first and foremost, I want to thank everyone for your support, for your attention to our matter. And we feel your unwavering support throughout any oceans. So thank you. Yeah, пані Світлано. Я запускатиму демонстрацію екрану? Я думаю, так, пані Світлано, можете керувати, так, на бажання. Або ви, або пані Добре, Бетані. тоді зараз спробуємо. Okay, please. Розгортається? Так, все гаразд. Yeah, everything seems to be fine. Ми сьогодні будемо говорити, ми багато говорили з вами уже про українські бібліотеки, про те, як вони живуть і працюють під час Великої війни. А сьогодні говоритимемо про зміцнення оцього інформаційного опору, те, що робить наші бібліотеки сильнішими. So we have a lot of discussion about the libraries, how they work, how they operate, how they function. Yet today we are going to confer the libraries during the ongoing war and the strengthening of the information resistance. Культура відображує наше сьогодення, переосмислює його і передає наступним поколінням. І виникає логічне запитання, чи є місце культури під час війни? І Україна доводить, що культура під час війни не тільки розвивається, але й працює на перемогу. Well, basically, culture reflects our present, reinterprets it, and passes it on to the next generations. Well, is there a place for culture in times of war? Ukraine is proving that culture develops and works for victory during wartime. Третій рік триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Обстріли ворогом цивільної інфраструктури українських міст, сіл, селищ стали регулярними і більш інтенсивними. І це дуже негативно позначилося, в тому числі і на об'єктах культурної інфраструктури. Russia's full-scale invasion of Ukraine has been going on for 3 years. The enemy's shelling of the civilian infrastructure of Ukrainian cities, villages, and towns has become regular and more intense, affecting, among other things, cultural infrastructure. Війна руйнує музеї, війна руйнує мистецькі школи, мистецькі заклади. І ось бачите, це за даними Міністерства культури нашого, такі мінімальні збитки станом на сьогодні. So we can see war destroying museums, different institutions, art spaces, and on these slides you can see the minimal destructions of our cultural spaces, museums. So please take a closer look at these pictures. Бібліотеки є важливою складовою культури, але попри бойові дії українські бібліотеки намагаються бути інформаційними, просвітницькими і рекреаційними осередками.
Libraries are a vital component of culture. Despite the fighting, Ukrainian libraries are trying to be informational, educational, and recreational centers. Війна знищує бібліотеки, і Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого з початку війни проводить дослідження і проводить моніторинг зруйнованих бібліотек і руйнації бібліотек. Ви бачите всі 7 етапів посилання, де можна почитати про ці руйнування. Зараз ми готуємо черговий етап, 8-й етап, і, на жаль, він буде не останнім. Фото бібліотеки, яке ви бачите на слайді, уже війде ця бібліотека якраз в перелік бібліотек, які під час 8-го етапу будуть враховані. Well, okay. So our National Yaroslav Mudry Library is conducting the research on the destruction of our libraries. And here on this slide, you can see the stages listed on the left and the links to the aftermath of the results of these stages. And basically, we have the 8th stage undergoing, and on the right side you could see the photo of a destroyed library. That is basically what is left after the shelling. So these pictures and the data on these destroyed libraries will be included in the 8th stage, which will be also available via that link. Тут ви бачите у цій таблиці динаміку руйнування наших бібліотек. Бачите, що збільшується кількість повністю зруйнованих, частково зруйнованих. І бачите, наскільки збільшилася кількість бібліотек, які зазнали значних руйнувань і втрат, і були зруйновані разом з бібліотечними фондами, разом з матеріально-технічними засобами, разом з обладнаннями, вони знищені практично повністю. So on this slide, you can see the table depicting our losses. So you could see that the number is basically growing, and we have huge numbers of completely destroyed libraries, severely damaged or partially damaged, which need the repairing. And in terms of the ruined and damaged libraries, I could state that basically after the shelling, the librarians lose their library collections, their devices, their computer equipment, basically all the material and technical resources to operate. So this is our table with the statistics. І це, зверніть увагу, це стосується лише публічних бібліотек. Але крім того, руйнуються і шкільні бібліотеки, і університетські бібліотеки, і спеціальні бібліотеки. So this table only is related to the public libraries only. So it displays the information on the public library destructions. But as all we know, we have many school, university, and private libraries destroyed in Ukraine, fortunately. У 2023 році із 742 бібліотек, що були частково зруйновані або зазнали незначних пошкоджень через ворожі артилерійські та ракетні обстріли, було разом з тим відновлено вже роботу 157 закладів. In 2023, out of 742 libraries that were partially destroyed or slightly damaged by the enemy shelling and missile rockets, 147 institutions have already resumed their work. Я наведу тільки кілька прикладів варіантів відновлення роботи бібліотек. So I'm going to provide only some options for reopening of the libraries. Наприклад, деякі бібліотеки в Сумській області, вони із більш постраждалих приміщень перейшли у приміщення, які постраждали менші. І разом фахівці з обох бібліотек по можливості намагаються забезпечити інформаційні потреби користувачів.
Some public libraries in Sumy region, that is the northeastern Ukraine, have been moved to less damaged premises. Well, all in all, the libraries are trying to meet the information needs of their users whenever it's possible. Маємо приклад бібліотеки, наприклад, Херсонської області, бібліотечний фонд якої був майже повністю знищений, а бібліотека перемістилася у будівлю церкви, де бібліотекар намагається підтримувати жителів громади і забезпечувати їх інформаційні потреби книжками, що вціліли після обстрілів. І для цієї бібліотеки ми також всі разом збирали невеличкі бібліотеки і відправляли, аби люди, які приходили помолитися, змогли взяти разом і книжку для читання. For example, if you look at the slide, we have that a rural library in Kherson region whose library collection was almost entirely destroyed by shelling. And basically this library moved to a church building where its librarian is trying to support the community and meet the information needs with the book that survived the shelling. So basically, we try to collect the books and send to this library to have their readers enjoy them and read whenever it's possible. Маємо випадок, коли в селі, в якому вціліли лише 15 житлових будинків, завдяки міжнародній допомозі запрацювала бібліотека. У модульному будиночку є полиці з книжками, які надсилалися з усіх куточків України. Є диванчик, є столи. І дуже очікуємо, що незабаром з'явиться інтернет, щоб діти могли навчатися дистанційно, перебуваючи саме в цій бібліотеці. There are cases where a library has been opened in a village where only 15 houses survived, thanks to an international charity organization. The modular house has shelves with books sent from all over Ukraine, a sofa and some tables. Soon the internet will be available so that our children can study remotely being in that very library. Для читачів українських бібліотек з'явилася нова модель обслуговування, так звана мандрівна бібліотека. Це Луганська обласна універсальна наукова бібліотека. Бібліотека у Валізі, це Донецька обласна бібліотека для дітей, які переїжджають разом із своїми користувачами і здебільшого надають послуги дистанційно. І сьогодні моя колега, пані Світлана Моїсєєва, розповість про те, як вони проживають разом із своїми користувачами, як вони своєю командою формують мандрівну бібліотеку. І я думаю, це буде дуже цікаво нашим колегам. So for readers of Ukrainian libraries, there are so-called new patterns of service of libraries. So these patterns are called the traveling libraries. For example, that's the Luhansk Regional Universal Scientific Library. And we have libraries in a suitcase, such as Donetsk Regional Library for Children, that move with their users and mostly provide services remotely. And today we have Miss Svetlana, which will tell about the traveling library of Luhansk. And I ponder that will be interesting experience for everyone here. Бібліотечна професія традиційно вважається однією з найгуманніших, але українські бібліотекарі взяли зброю до рук і на рівні з військовими боронять кордони своєї країни. So the library profession is traditionally considered to be one of the most humane. Nevertheless, Ukrainian librarians have taken up arms and are defending the borders of Ukraine alongside the military. Маємо людські втрати серед колег на фронті та серед мирного населення. Наші колеги отримують важкі травми і часто потребують підтримки та реабілітації. Сьогодні ми все частіше отримуємо інформацію про постраждалих колег під час ракетних атак. Unfortunately, we have suffered human losses among our colleagues at the front and among the civilian population. Our colleagues are seriously injured and often need support and rehabilitation. Today, we are increasingly receiving information about our colleagues being injured during missile attacks. Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого намагається збирати інформацію про кожного загиблого і зберегти пам'ять про цих людей.
Our Yaroslav Mudry National Library of Ukraine strives to collect any information possible about each of our victims and preserve the memory of these fallen people. Професіонали, чию пам'ять ми вшановуємо, представники нашої професії. Вони несли ідеї людинолюбства. Їхні життєві шляхи обірвалися при різних обставинах. Це ракетні атаки, артилерійські обстріли, розстріли під час евакуації, ворожі кулі на полі бою, смерть у шпиталі після поранень. The professionals whose memory we honor are representatives of our profession. They carried the ideas of love for humanity. Their lives were cut short under different circumstances, such as missile attacks, artillery shelling, executions during evacuation, enemy bullets on the battlefield, death in hospital after being wounded. Вони працювали у різних бібліотеках, у різний час, національних, шкільних, міських. Вони писали дисертації і виконували прості бібліотечні процеси. Вони різні за віком, посадами, статтю, та всі життя їх обірвала війна. They worked in different libraries at different times, national, school, city. They were writing dissertations and performing simple library processes. They were different in age, position, gender, but all of their lives were cut short by war. У цій війні найболючіші втрати людські. Давайте вшануємо пам'ять наших колег і всіх, хто загинув, хвилиною пам'яті, хвилиною мовчання. In this war, the most painful losses are human. So now I suggest that we hold a minute of silence to honor our fallen soldiers, our fallen victims, and everyone who perished during this war. Пам'ятати. Thank you. We will remember them forever. Працівники публічних бібліотек є відображенням соціального нерву бібліотеки як інституції, тож вносять свій посильний внесок у допомогу, насамперед, внутрішньо переміщеним особам. Public library employees are a reflection of the social core of the library as an institution, and therefore they make their best contribution to helping internally displaced person beforehand. За час війни наші бібліотеки виконують функції, які в мирний час не були притаманними бібліотечній галузі. Багато бібліотек відчинили свої приміщення для спільної допомоги задля перемоги. Маємо безліч прикладів, коли бібліотеки стають волонтерськими центрами громад. Українські бібліотекарі вже навчилися працювати з такими категоріями населення, які потребують постійної допомоги. During the war, our libraries have been performing functions that were not typical of the library industry in peacetime. Many libraries have opened their premises to help us win the war. We have many examples of libraries becoming volunteer centers of communities. Ukrainian librarians have already learned to work with such categories of people as internally displaced persons and others needing our support. Можна констатувати, що серед користувачів публічних бібліотек є постійний запит, наприклад, на контакти організацій і установ, що надають допомогу в умовах воєнного стану, національних гарячих ліній, надання допомоги евакуйованим і переміщеним особам у регіонах. Among the public library users, there is a constant request for contacts of organizations and institutions that provide assistance under martial law, national hotlines, assistance to evacuees and displaced persons in the regions. Сьогодні новий напрям для бібліотекарів – це підтримка ментального здоров'я своїх громадян. So we have a new direction for librarians, that is to support the mental health of our readers. Бібліотека стає тим місцем, де можна поспілкуватися із психологом, розповісти про свої страхи, про свої переживання і отримати професійні поради. У переважній більшості у бібліотеках працюють волонтери та самі бібліотекарі, які пройшли мінімальне навчання. І, звичайно, підтримкою цього напрямку є всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», проект «Як ти брата» і інші.
A new direction. Today, libraries are becoming a place where people can talk to a psychologist, discuss their fears and worries, and also get a professional advice. Most of the libraries are staffed by volunteers and librarians who have received minimal training. This area is supported by the All Ukrainian Mental Health Program, How Are You? The project, How Are You Friend? The NGO, The Universe is in You, and many, many others. Велика увага у бібліотеках приділяється дітям, тому що це простір дружній до дітей, і тут надають різноманітні і безкоштовні послуги з розвитку та дозвілля малечі. Організація настільних ігор, майстер-класів, занять із арт-терапії стали для публічних бібліотек уже постійними. Libraries pay great attention to children. Basically, a library is a child-friendly space that provides a variety of free services for the development and leisure of children, organizing board games, workshops, and art therapy classes has become a regular activity for our libraries. Проекти з психологічної підтримки та бібліотерапії реалізуються у багатьох бібліотеках. So project on psychological support and support as such is being conducted in many of our libraries. У бібліотеках проводять психологічні тренінги та консультації психологів, також організовують заняття з анімації з використанням піску, і такі вправи заспокійливо впливають на стан організму людей, особливо дітей. Часто роботу з піском доповнює музикотерапія. So every Tuesday, the library hosts psychological trainings, sessions with psychologists. We also organize sand animation classes, which have a very calming effect on people's bodies, especially children. This work with sand is complemented by music therapy. Такі проекти спрямовані на поліпшення психологічного стану жителів громад, які зазнали психологічних травм від втрат рідних на війні чи пережили стресові ситуації під час обстрілів, а також для вимушених переселенців. So the project is aimed at improving the psychological state of community residents who have suffered psychological traumas from the loss of relatives in the war or have experienced stressful situations during shelling, as well as for our internally displaced persons. Разом з тим, попри війну, Україні та українцям вдалося частину викликів перевести в позитив. At the same time, despite the war, Ukrainians have managed to turn some of the challenges into positive ones. Як приклад, це посилення національної ідентичності, його розуміння та укріплення української культури, збільшення уваги до України за кордоном як до сильної та незалежної держави, посилення інтересу до української культури, міжнародна співпраця і тому подібне. Examples include the strengthening of national identity and Ukrainian culture, increased attention to Ukraine abroad as a strong and independent state, increased interest of foreigners in Ukrainian culture, international cooperation, etc. Публічні бібліотеки проводять велику роботу щодо національно-патріотичного виховання, і вона спрямовується на формування ціннісних орієнтирів утвердження національно-патріотичної і громадянської свідомості. For instance, our public libraries are doing a lot of work on national patriotic education aimed at forming value principles for strengthening national patriotic and civic consciousness. Важливо, що до участі у таких заходах залучаються учасники війни, які своєю громадянською позицією сприяють консолідації та розвитку української нації, її історичної свідомості, культури, а також популяризують традиції боротьби за державну незалежність та територіальну цінність України. The participants are war veterans who, through their civic position, contribute to the consolidation and development of the Ukrainian nation, its historical consciousness, culture, and popularize the traditions of the struggle for state independence and territorial integrity of Ukraine. Стикнулися не тільки з фізичним протистоянням. Проти українців ведеться сьогодні справжня інформаційна війна.
So we are facing not only physical confrontation, an information war is being waged against all Ukrainians. І у цьому сегменті особливо важливі бібліотеки і робота бібліотекарів. Інформаційна безпека тісно пов'язана з сьогоднішніми подіями. Інформаційні загрози виникають щоденно, і бібліотеки відповідають на їх виклики. In this field, libraries and the work of librarians are particularly crucial. Information security is closely related to today's events. Information threats arise every day, and libraries are responding to these challenges. Попри всі складнощі, українські бібліотеки працюють, і ми підтримуємо своїх громадян і нам довіряють. Despite all the difficulties, Ukrainian libraries go on working. We support our citizens and they trust us. Публічні бібліотеки продовжують виступати в сфері дезінформації та медіаграмотності інформування суспільства. Public libraries continue to act in the field of disinformation and media literacy to inform our society. Важливість і значущість бібліотек загалом як посередників достовірної інформації ще більше зросла в сучасних умовах інформаційної війни. The importance and significance of libraries in general as intermediaries of reliable information has increased even more in the current information warfare environment. Розпізнавання дезінформації та маніпуляцій ЗМІ, розвиток медіакомпетентності – це ключові слова, які характеризують останні 2 роки бібліотечної діяльності багатьох наших інституцій. І фахівці наші досягли тут успіхів і продовжують розвиватися, разом із тим розвивається авторитет бібліотеки в суспільстві. Recognizing disinformation and media manipulation, developing media competence are the keywords that characterize the last 2 years of our library activities in many of our institutions. Specialists have made progress in this field and continue to improve, whereas the library's reputation in society is growing. До успіхів можна віднести величезну роботу щодо просування української мови. В наших бібліотеках є можливість вивчати мову для всіх бажаючих. До роботи залучаються волонтери-філологи. Ми можемо констатувати, що українці не хочуть говорити, читати російською, натомість намагаються зайнятися вивченням інших мов. У бібліотеках України активізувалося створення клубів з вивчення іноземних мов, зокрема англійської, французької, німецької, польської. І цьому сприяє міжнародна підтримка і створення так званих поличок книг іноземними мовами, наприклад, польські, німецькі, французькі полички. Among our successes is the enormous work we have done to promote the Ukrainian language. Our libraries provide an opportunity for everyone to learn any language. Volunteer philologists are involved in this work. We can state that Ukrainians don't want to speak or read Russian, but instead try to learn other languages. The creation of foreign language clubs, including English, French, German, Polish, etc., has intensified in Ukrainian libraries. This is facilitated by international support and the creation of so-called shelves of books in foreign languages, for instance, in Polish, in German, in French, and basically these are our shelves. Щиру повагу викликають проекти з цифрової і медіаграмотності, участь у реалізації політики пам'яті, зусилля з деколонізації бібліотечного інформаційного простору. Digital and media literacy projects, participation in the implementation of memory policy, and efforts to decolonize the library information space are highly respected as of now. Медіаграмотність сьогодні – це життєво необхідна навичка, це розширене розуміння традиційної грамотності, це вміння читати і писати через медіа. Today, media literacy is a vital skill, an expanded understanding of traditional literacy, and the ability to read and write using media. В час інформаційного суспільства, коли все про світ і все про себе ми отримуємо і подаємо через медіа, без розуміння механізмів, як працюють ці медіа, без знань, як ними користуватися та як за їх допомогою будувати комунікації і вміти досягати власні цілі, неможливе активне та усвідомлене життя як окремої людини, так і цілої організації.
In the information society, when we receive and present everything about the world and ourselves through the media, without understanding the mechanisms of how these media work, without knowing how to use them and how to build communications with their help and be able to achieve our own goals, an active and conscious life of both an individual and an entire organization is basically impossible. Часто в активах бібліотечних заходів ми бачимо проведення інфофільтрів, маніпуляції в медіапросторі. Читачі дізнаються, що таке фейки, хто і навіщо їх розповсюджує та як вберегтися від хейтів. Знання закріплюється грою, наприклад, факт чи фейк про інтернет та вправами «вірю, не вірю». Перегляди відео, як розпізнати фейк, закріплюються виконанням вправи «створи новину», вигадуючи фейкові новини. Library events often include info filters called manipulations in the media space. Readers learn what fake news is, who spreads and why, and how to protect themselves from hate. The knowledge is reinforced by the game called Fact or Fake about the Internet, and the exercise I believe, I don't believe. Watching the video on how to recognize fake news is later reinforced by the exercise called Create a News Story, where our students create fake news. Військові дії вимагають від бібліотекарів критичного мислення, і цими проблемами переймаються дуже регіональні бібліотеки, адже працюють із фахівцями саме в цьому напрямі. Military operations require librarians to think critically. Regional libraries are concerned with these issues and work with specialists in this very field. Бібліотекарі беруть на себе відповідальність за навчання цифровій грамотності людей старшого віку, допомагають опановувати технологічні премудрості сучасних гаджетів. So our librarians are taking responsibility for teaching digital literacy to older people, help them master the technological intricacies of modern devices. Велику роботу в цьому напрямку проводить Українська бібліотечна асоціація. So our Ukrainian Library Association is doing a lot of work in terms of this very field. Бібліотекарі допомагають через електронні сервіси реєструватися людям, які вимушено покинули свої домівки, втікаючи від війни, або фіксувати руйнування і знищення майна на офіційних державних сайтах. So our librarians help users master digital tools and acquire new knowledge and skills via the internet, teach them how to use public services on the DIA portal and app, how to register the damaged property and use other services online. Ми усвідомили оцю важливість цифрової грамотності саме під час військових дій, коли люди вимушені, змушені фіксувати свої потреби, свої втрати саме через цифрові дії, і саме бібліотекарі допомагають дуже багатьом у цих проблемах. So we realize that media literacy among our users is a vital component of our activity. And basically, every day we help our users with our online services, teach them media literacy, and we consider this matter to be of a great importance, both to them and us. Вже більше року багато публічних бібліотек стали так званими пунктами незламності. For more than a year now, some public libraries have become so-called points of unbreakability. Це означає готовність у будь-який час доби забезпечити відвідувачів теплом, електрикою, теплою водою. Бібліотекарі навчилися користуватися електрогенераторами великої потужності. So this means being ready to provide visitors with heat, hot water, as well as electricity at any time of the day or night. Also, librarians have learned how to use high-capacity power generators. Але як виявилося, що людям, які звертаються до пунктів незламності, дуже важливо отримати також психологічну підтримку. І особливо важливо відчути єдність, спільність про те, що
відчути те, що людина не одна із своїми проблемами, що поруч є ті, хто готовий допомогти. But as it turned out, it is very important for people who come to our unbreakability points to receive psychological support and a sense of unity, to feel that they are not left alone with their problems, to feel the support and help of other people around. Наша країна живе у війні, і всі наші думки, дії, всі наші плани в будь-якому випадку пов'язані на сьогодні з війною. Війна поруч з нами кожну хвилину. Our country, unfortunately, is living in a war. All our thoughts, actions, and plans are in any case connected with the war. The war is next to us every minute. В країні багато людей, які бачили і бачать кожного дня війну. Тому особлива наша шана військовим. So there are many people in our country who see or already seen the war. Therefore, we pay special tribute to our military. Вибудовування культури вдячності і поваги до військових, шани до сімей загиблих воїнів – ще один важливий напрям, який нам, бібліотекарям, доводиться опановувати. Building a culture of gratitude and respect for our military, respect for the families of fallen soldiers is another important thing we have to master. Ми повинні пам'ятати, що ціна мирного і безхмарного неба занадто велика для кожного з нас. So we must remember that the price of a peaceful, cloudless sky is too high for each of us. Зліва ви бачите зруйновані бібліотеки, справа ви бачите відбудовані бібліотеки. So on your left at these pictures, you can see our libraries ruined, and on the right, you could see our rebuilt libraries. Звичайні люди роблять надзвичайні речі. So as we can see, ordinary people can make extraordinary things. Я вам дякую. Сподіваюся, що сьогодні мої колеги розкажуть, скільки душі, скільки сили вони вкладають, працюючи безпосередньо на передових позиціях побіля фронту. Дякую вам. So thank you for your attention. Thank you for your unwavering support. And I trust my colleagues will tell you more about the specificity of work and operation near the front line at their libraries. Thank you so much for your attention. Okay, I guess that's it. Thank you so much, Ms. Svetlana. And now the floor is given to Natalia Petrenko, Director of Kharkiv Korolenko State Scientific Library, as well as her colleague Irina Karnaukh, Chief Librarian, Kharkiv Korolenko State Scientific Library. So, Natalia and Irina, you are most welcome. You could share your slides, or we will have them shared. Okay. Пані Наталі, пані Ірино, прошу вас, можете поширити презентацію, або ми можемо поширити слайди замість вас. Дякуємо. Пані Ірина поширить зараз екран. Від нас найщиріші вітання з незламного Харкова, з незламної Харківщини. Ми вітаємо і учасників, і організаторів симпозіуму. So, thank you for giving the floor. So we send our warmest greetings from the Kharkiv, the unbreakable city, and that's it. Let's get it going. Від початку російського повномасштабного вторгнення в Україну наша Харківська область залишається однією з найбільш обстрілюваних її територій. Прикордонні населені пункти нині найгарячіші точки військового протистояння. So since the beginning of the Russia's full-scale invasion of Ukraine, Kharkiv region has been one of the most heavily shelled areas of the country. Border settlements are the hottest spots of military hostilities.
Частина Харківського регіону пережила дуже важкі часи російської окупації. При цьому на сьогодні ще є громади, на які тимчасово не поширюється фактичний контроль української влади. Харків – провідний, промисловий, науково-інтелектуальний, культурний центр нашої країни кожен день живе під загрозою постійних ракетних ударів. So part of the Kharkiv region has gone through difficult times of Russian occupation, and today there are still communities that are temporarily outside the actual control of the Ukrainian authorities. Kharkiv, a leading industrial, scientific, intellectual, and cultural center of the country, lives under the threat of constant missile attacks from Russia. 2 роки війни для закладів культури, що працюють в прифронтових територіях, стали дуже суттєвим випробуванням на міцність. За даними всеукраїнського дослідження, на 1 січня 2024 року унаслідок бойових дій на Харківщині повністю зруйновано 36 публічних бібліотек та 142 пошкоджено. 2 years of war have been a serious test of strength for cultural institutions operating in the frontline areas. According to one all-Ukrainian study, as of January the 1st, 2024, 36 public libraries in the Kharkiv region were completely destroyed, and 142 were damaged as a result of hostilities. Через безпосередню загрозу життю, здоров'ю співробітників та відвідувачів у Харківській області бібліотеки працюють або у змішаному форматі онлайн та офлайн, або лише дистанційно. Due to the immediate threat to the lives and health of other employees and visitors in Kharkiv region, libraries operate either in a mixed mode, online or offline, or only remotely. Пані Ірино, next slide, будь ласочка. У реаліях війни поширився негативний агресивний інформаційний вплив з боку Росії на всі сфери життя українців. У протидії зовнішнім загрозам важливими елементами державної політики, такими цеглинами, що формують надійний фундамент форпостів інформаційної безпеки, стали заклади культури. In the realities of war, Russia's negative aggressive information influence has spread to all spheres of Ukrainian life. In counteracting external threats, cultural institutions have become essential elements of state policy, so-called pillars that form a solid foundation for information security outposts. Олексій, я перепрошую, а скажіть, будь ласка, чи гортаються слайди? Слайди не гортаються, на першому щось зависло. Можливо, перезапустити треба? Ірино, скажіть, будь ласка, щось у нас проблеми якісь, то може... Ага. Так. Все окей? Бібліотеки залишаються осередками надійності, стабільності, авторитетним духовним джерелом інформації для жителів громад. Щось презентація пропала. Libraries remain centers of reliability, stability, and an authoritative spiritual source of information for our community members. У сфері інформаційного протистояння ключовими напрямами діяльності для бібліотек нині стали це документування та архівування матеріалів про події війни, забезпечення та надання вільного доступу до перевіреної та достовірної інформації, протидія російській пропаганді і навчання співгромадян медіаграмотності, медіагігієні, інформаційній безпеці і популяризація української мови, національної культури, історії та мистецтва. So in the field of information confrontation, the key areas of activity of libraries are documenting and archiving materials about the events of war, ensuring and providing free access to verified and reliable information,
counteracting Russian propaganda, teaching citizens media literacy, media awareness, and information security, as well as promoting of the Ukrainian language, national culture, history, and art. All these points you could see on the slide. Сьогодні ми поділимось з вами декількома історіями про досвід інформаційного спротиву Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка. Бібліотеки, яка понівечена російськими обстрілами, без опалення, а іноді під час блекаутів і без світла та води. А попри всі складнощі, працює для своїх читачів. So today we are going to tell a few stories about the experience and information resistance of Korolenko Kharkiv State Scientific Library, a library that has been damaged by Russian shelling, has no heating, and sometimes during blackouts has no electricity or water, but still operates for its readers. З перших днів введення воєнного стану українські бібліотекарі, волонтери відгукнулись на заклик нашої фахової громадської організації Української бібліотечної асоціації щодо формування масштабного проєкту архівування документів про війну. Нині координатором проєкту є наша книгозбірня. Зберігання цифрових документів відбувається за допомогою міжнародного сервісу Portico. From the first days of the introduction of martial law, Ukrainian librarians and volunteers responded to the call of a professional NGO, the Ukrainian Library Association, to form a large-scale project called Archiving Documents on the War. Currently, the project is coordinated by our library, whereas digital documents are stored using the international service of Portico. Бібліотеки Харківської області третій рік збирають та документують свідчення про воєнні правопорушення щодо знищення культурних цінностей, про факти культурного та інформаційного спротиву наших співвітчизників. Ми стали ініціаторами та координаторами науково-дослідного мультиплатформного проєкту бібліотеки Харківщини в умовах воєнного стану. For the third year, libraries in the Kharkiv region have been collecting and documenting evidence of war crimes against cultural property, as well as the facts of cultural and informational resistance of our compatriots. We have initiated and coordinated the multi-platform research project called the Libraries of Kharkiv Region under martial law. Документування та архівування за темою наукової розвідки відбуваються з відкритих інтернет-джерел. На початок 2024 року завантажено понад 1800 фотоматеріалів, описано понад 3000 бібліографічних посилань. So our research is documented and archived from open internet sources. And as of the beginning of 2024, more than 1,800 photos have been uploaded and more than 3,000 bibliographic references have been described. Українські бібліотекарі, де б вони не перебували, в Україні чи у вимушеній евакуації, діляться особистими історіями, своїми переживаннями та почуттями. Це живі голоси спротиву проти несправедливої війни. Ukrainian librarians, wherever they are in Ukraine or in a forced evacuation, share personal stories, their experience and feelings. They are living voices of resistance against an unjust war. В умовах війни, коли виникла безпосередня загроза фізичного пошкодження та знищення бібліотечних фондів, пріоритетним стало забезпечення вільного та рівноправного доступу до інформації та знань. Особливого значення набуло оцифрування та збереження бібліотечних колекцій. So during the war, when there was an immediate threat of physical damage and destruction of library collections, ensuring free and equal access to information and knowledge became a priority. The digitization and preservation of library collections became especially vital.
Резервне зберігання оцифрованих документних ресурсів у хмарних сховищах забезпечується міжнародними партнерами. Страхові копії унікальних документів виготовлюються з дотриманням максимальних заходів убезпечення життя співробітників у спеціально обладнаному приміщенні. Well, our backup storage of digitized documentary resources in a cloud storage is provided by the international partners. Backup copies of unique documents are made in compliance with the necessary measures to protect the lives of our employees and in specially equipped premises. З 2022 року фахівці нашої книгозбірні долучились до створення Національної електронної бібліотеки України. У рамках співробітництва з Національною бібліотекою України імені Ярослава Мудрого триває нині підготовка цифрових копій друкованих документів з наших фондів для інтегрованого ресурсу електронної бібліотеки «Культура України». In 2022, the library's specialists joined the creation of the National Digital Library of Ukraine. As part of cooperation with the Yaroslav Mudry National Library of Ukraine, we continue to prepare digital copies of printed documents from our collections for the integrated resource called the Culture of Ukraine Digital Library. Під час війни зросла кількість публікацій на сайтах, блогах, у соціальних мережах. Щоденне інформування мережевої спільноти, незважаючи іноді на труднощі виходу публікацій через бомбардування чи відсутність електроенергії, стало звичайною необхідністю, показником стабільності, незламності та впевненості в наших силах. During the war, the number of publications on websites, blogs, and social networks increased. Keeping the online community informed on a daily basis, despite the occasional difficulties in publishing due to bombing or lack of electricity, has become a common necessity, an indicator of stability, our invincibility, and confidence in our own strength. Простір бібліотеки став місцем для спілкування, де з дотриманням норм, правил та безпеки проходять заходи, на яких можна отримати важливу та актуальну інформацію. Відбуваються перегляди документальних фільмів, свідчень війни в рамках проєкту «Харківщина зруйнована, але незламна». Він реалізується Харківським прес-клубом за підтримки фонду сприяння демократії Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. So the library space has become a place for communication where events are held in compliance with the safety rules and regulations, where you can get essential and relevant information. Documentary films testifying to the war are screened as part of the project Kharkiv Region Destroyed Yet Unbroken, implemented by the Kharkiv Press Club with the support of the US Embassy's Democracy Small Grants Program. З успіхом пройшли міжнародні виставки. Прем'єра експозиції в Україні, лібрицид, фотодокази військових злочинів проти української культурної спадщини. Також інтерактивна просвітницька XR-виставка «Справжні причини війни» або «Як працює російська пропаганда». Хочу також зауважити, що відео для виставки було підготовлено в рамках проєкту завдяки щирій підтримці американського народу. Well, basically, international exhibitions were successful. The premiere of the exhibition in Ukraine called Libricide, Photographic Evidence of War Crimes Against Ukrainian Cultural Heritage. An interactive educational exhibition, The Real Reasons for the War or How Russians Propaganda Works. Besides, I would like to point out that the video for the exhibition was prepared as part of the project thanks to the generous support of the US people. Основними шляхами протидії дезінформації є розвиток критичного мислення, навчання медіаграмотності, медіагігієні, інформбезпеці. На онлайн-майданчиках бібліотеки нами регулярно публікуються матеріали з рекомендаціями від державних органів влади, громадських організацій, які допомагають у виявленні фейків та дезінформації.
The main ways to counteract disinformation are the development of critical thinking, media literacy, media awareness, and information security. The library regularly publishes materials on its online platforms with recommendations from government agencies and public organizations that help identify fakes and disinformation. Під час Європейського тижня цифрової грамотності All Digital Week 2023, щорічної інформаційної кампанії, присвяченої опануванню громадянами цифрових навичок, спільно з науковою бібліотекою Київського національного університету культури і мистецтв було проведено онлайн-тренінги і для бібліотекарів, і для викладачів закладів вищої освіти. During the European Digital Literacy Week called All Digital Week 2023, an annual information campaign dedicated to the mastering of digital skills by citizens, the Scientific Library of the Kyiv National University of Culture and Arts, jointly with our library, held online trainings for both librarians and university educators. Для бібліотекарів німецького читального залу відбулися освітні семінари в межах реалізації мультидисциплінарного міжнародного проєкту «Фітен-Фактен». Наступний етап задуму – організація просвітницьких бібліотечних заходів із медіаграмотності для людей літнього віку. Educational seminars were held for the librarians of the German Reading Room as part of the multidisciplinary international project Fakes and Facts. The next stage of the project is to organize educational library events on media literacy for the elderly. Взірець просвітницької протидії бібліотекарів на валі інформаційної війни – навчальний інноваційний проєкт «Школа бібліотечного журналіста». За понад 10 років він став по-справжньому знаковою подією для бібліотечної спільноти України. Протягом 2022-2023 років у рамках школи відбулися всеукраїнські заходи та активності, на яких представлено кращі практики фахової журналістики, обговорювалися актуальні проєкти з документування війни. A telling example of librarians' educational counteraction to the onslaught of information warfare is the innovative educational project called School of Library Journalism. For more than a decade, it has become a truly significant event for the library community in Ukraine. During 2022-2023, the School of Library Journalism hosted all Ukrainian events and activities that presented the best practices of professional journalism and discussed current projects to document the war. Під час нелегкої боротьби нашого народу за збереження незалежності, самобутності, зростає суспільна увага до популяризації української культури, історії, мови, розкриття меморіальних, народознавчих, краєзнавчих тем. У бібліотеці не припинялася науково-дослідницька діяльність, підготовка наукових видань, публікацій, бібліографічних посібників, просвітницьких віртуальних проєктів. During the difficult struggle of our people to preserve independence and integrity, people get more interested in the popularization of Ukrainian culture, history, language, the disclosure of memorial, ethnographic, and local history topics. The library continued its research activities, preparing scientific editions and publications, bibliographic guides, as well as educational online projects. Наш колега Валерій Романовський перед смертельним пораненням брав участь у конференції прямо з окопу. Бібліотекар-науковець був нагороджений орденом за мужність посмертно. Our colleague Valery Romanovsky participated in the conference right from the trenches before being fatally wounded. The librarian scientist was then awarded the Order of Courage posthumously. Одним з найважливіших ресурсів інформаційного спротиву залишається формування українського сегменту вільної енциклопедії «Вікіпедія». Наша бібліотека, як неодноразовий переможець конкурсів «Вікімедія Україна», залишається тренінговим центром вікіпедістів, майданчиком для переведення міжнародної акції «One Lib, One Ref».
Бібліотекар В'ячеслав Мамон, активний волонтер Вікі-спільноти, у Харкові під обстрілами продовжував працювати над статтями для Вікіпедії і про знаних особистостей, пов'язаних з Харківщиною. Його фотографія з бомбосховища стала найпопулярнішим твітом, що отримала сотні тисяч переглядів. One of the most significant resources of information resistance is the formation of the Ukrainian segment of the free encyclopedia, Wikipedia. Our library, as a regular winner of the Wikimedia Ukraine contest, remains a training center for Wikipedians and a platform for the international campaign One Lib, One Ref. Librarian Vyacheslav Mamon, an active volunteer of the Wiki community, continued to work on articles for Wikipedia about prominent personalities associated with Kharkiv region under shelling in Kharkiv. A photo of Vyacheslav from a bomb shelter became the most shared tweet, receiving hundreds of thousands of views. Серед різноманітних заходів бібліотеки заслуженою популярністю користується щомісячний цикл народознавчих зустрічей з харківським науковцем Михайлом Красиковим. Успішно пройшли всеукраїнські інтелектуальні студентські онлайн-турніри, присвячені видатним постатям і української літератури, історії, народним святам, організовані у партнерстві з науковою бібліотекою Київського національного університету культури і мистецтв. Among the library's various events, the monthly cycle of ethnographic meetings with Kharkiv scholar Mikhailo Krasikov is highly popular. The All-Ukrainian Intellectual Student Online competitions dedicated to prominent figures of Ukrainian literature, history, and folk holidays, organized in partnership with the Scientific Library of the Kyiv National University of Culture and Arts, were a huge success. Цьогоріч також розпочато цикл творчих зустрічей в часи війни. Перші заходи отримали численні позитивні відгуки учасників. This year we also launched a series of creative meetings in wartime, and the first events received numerous favorable reviews from other participants. Міський абонемент став справжнім куточком незламності, унікальним соціокультурним освітнім простором нашої бібліотеки, де експонуються і тематичні виставки, і проходять презентації, майстер-класи, зустрічі з письменниками, журналістами, медійниками, блогерами. Восени та взимку міський абонемент працював на виїзді у соціальних закладах Харкова. Бібліотекарі проводили зустрічі та бесіди, привозили книжки для читачів, людей похилого віку. The city library has become a real corner of resilience, a unique social, cultural, and educational space that hosts specialized exhibitions, workshops, and presentations of new books, meetings with writers and journalists, media persons and bloggers, psychologists and volunteers, as well as international partners. In fall and winter, we also worked on-site in Kharkiv's social institutions. Librarians held meetings and talks, brought books for elderly readers. Війна навчила нас цінувати, поважати добрих сусідів, говорити про досягнення і не зациклювати проблемах, обмінюватись цікавим досвідом, ідеями з міжнародними партнерами. М'яка сила бібліотек стає сталевою опорою, якщо зосереджена на створенні сприятливого образу держави у світі. Неймовірна всебічна підтримка колег з різних країн світу. So the war has taught us to appreciate and respect our friendly neighbors, to talk about our own achievements and do not focus on our own problems, to share useful experiences and ideas with international partners. The soft power of libraries becomes a steady support if focused on creating a favorable image of the state in the world. Нашу бібліотеку відвідали журналісти, науковці, колеги з Сполучених Штатів Америки, Бельгії, Іспанії, Польщі, Швейцарії, у публікаціях яких висвітлено роботу українських закладів культури в умовах повномасштабної війни. Our library was visited by journalists, scholars and colleagues from the United States,
Belgium, Spain, Poland, and Switzerland, whose publications highlighted the work of our Ukrainian cultural institutions in the context of a full-scale war. Наша бібліотека стала першим в Україні майданчиком для експозиції проєкту з фіксації доказів російських воєнних злочинів проти бібліотек України. Відважного польського фотографа. It was an honor for our library to become the first venue in Ukraine to exhibit the project to document evidence of Russian war crimes against Ukrainian libraries by the brave Polish photojournalist, lawyer and volunteer Adam Kasperkiewicz. У трагічний день роковин початку повномасштабного вторгнення, 24 лютого, в Познані, Польщі, відкрилася виставка документальної фотографії «Нескінченний» та пройшли презентації одноіменного фотоальбому. Одним із розділів авторський проект пана Адама Лібрици, що розповідає про незламних українців, які продовжують працювати під час війни. Були представлені світлини, присвячені закладам культури та бібліотекарям Харківщини, зокрема і нашій книгозбірні. On February 24th, the tragic anniversary of the beginning of the full-scale Russian-Ukrainian war, an exhibition of documentary photography, Endless, opened in Poznan, that is Poland, and the presentation of the photo album of the same name took place. One of its sections is Adam's personal project Riverside, which tells the story of invincible Ukrainians continuing to work during the war. The presented photos are dedicated to cultural institutions and librarians of Kharkiv region, including our library. Вже стало очевидним, що руйнування закладів культури, освіти російською воячиною є цілеспрямованими діями. Виявилося, що буденна робота звичайних бібліотекарів, хранителів людської мудрості та знань становить загрозу для російських військовиків. Нині ми маємо скорботний перелік втрат не тільки бібліотек, а й співробітників, наших читачів, які загинули внаслідок ракетних обстрілів і бомбардувань на фронті, вдома чи на робочих місцях. It has already become apparent that the destruction of cultural and educational institutions by the Russian military is a deliberate act. It turned out that the everyday work of ordinary librarians, the keepers of human wisdom and knowledge, poses a threat to the Russian military. Today we have a mournful list of losses, not only of libraries but also of staff and other readers who were killed by Russian missile attacks and shelling at the front, at home or at their workplaces. Але українські бібліотекарі продовжують нести варту задля захисту інформаційного простору нашої країни, бути першими помічниками і порадниками громади, намагаються втілювати різноманітні активності, спрямовані на підтримку національного духу та єдності українського народу. Yet Ukrainian libraries continue to stand guard to protect the information space of our country, to be the first assistants and advisors to the community, as well as to implement various activities aimed at supporting the national spirit and unity of the Ukrainian people. У ці нелегкі дні боротьби за демократичні цінності, свободу та незалежність для нас дуже важливо відчувати увагу і підтримку Сполучених Штатів Америки, країни, де бібліотеки є справжніми центрами громади. Ми однаково розуміємо, що для нас важливо і чому. Мабуть, саме тому слова бібліотекарки Конгресу США Карли Гейден, бібліотеки є наріжним каменем демократії, де інформація безкоштовна і в рівній мірі доступна кожному, знайшли глибокий відгук у наших серцях. In these difficult days of struggle for democratic values, freedom and independence, it is very crucial for us to have the unwavering support of the United States of America, a country where libraries are recognized community centers. We understand what matters most to us and why. Perhaps that is why the quote of the librarian of the US Congress, Kyla Hayden,
namely, libraries are the cornerstone of a democracy where information is free and equally accessible to everyone, resonated deeply in our hearts. Ми щиро дякуємо за увагу. Дякуємо організаторам події за запрошення. Велика подяка учасникам симпозіуму. We are sincerely grateful to the host of the event for having us and for the overall welcoming atmosphere. Many thanks to the participants of this symposium for their attention and support. Thank you. Дякую за вашу доповідь. Thank you for your report. Now the floor is given to Tomasova Kristina, Director, Municipal Institution, Pokrov City Public Library. Kristina will present her report on works of libraries of Pokrovsk community in the Donetsk region under martial law, priorities of activity. Ms. Kristina, you are most welcome. The floor is yours. Пані Кристино, прошу дуже. Так. Презентацію видно? Будь ласка, підкажіть. Так, все гаразд. Yeah, everything seems to be fine. Доброго вечора, доброго дня всім колегам. Я вперше на такому заході, тому дуже вдячна за запрошення. Тема мого виступу – робота бібліотек Покровської громади в умовах воєнного стану, пріоритети нашої діяльності, Донецька область. Good morning and good evening to our friends, to my colleagues. It's my first experience of participation in such a symposium. So my report will be on the work of libraries of Pokrovsk community under martial law, priorities of activity. Війна в Україні перекреслила багато наших планів. Повномасштабне вторгнення вплинуло на всі сфери нашого життя. Проте бібліотеки, оговтавшись від перших днів ворожого нападу, продовжують працювати, обслуговують своїх користувачів та гостей нашої громади. Беруть участь у волонтерській допомозі. З початком війни ми завжди залишалися на своєму робочому місці та працювали для своїх читачів. The war in Ukraine has disrupted many our plans. The full-scale invasion has affected all areas of our lives. However, libraries, having recovered from the first days of the enemy attack, continue to work, serve their users and guests of our community, and participate in volunteering. Since the beginning of the war, we have always stayed at our workplaces and worked for our readers. Жодного дня бібліотеки Покровської громади не були зачинені. Надавали і надають інтернет-послуги, ксерокопії документів, так як залишилося в місті майже єдиним місцем, де можна отримати ці послуги. The libraries of the Pokrovsk community were not closed for a single day. They provided and continue to provide internet services, photocopies of documents, since they remained virtually the only place in the city where these services are currently available. Бібліотеки стали осередками соціальної адаптації та інтеграції різних членів громади. Наші працівники прикладають максимум творчих та професійних зусиль на підтримку та об'єднання громади, внутрішньо переміщених осіб, шляхом проведення різноманітних заходів, участі у культурно-мистецьких ініціативах, акціях, які сприятимуть зменшенню соціальної напруги в громаді, розвитку волонтерства та благодійності. Our libraries have become centers of social adaptation and integration of different community members. Our employees do their best to support and unite the community and internally displaced persons by holding various events, participating in cultural and artistic initiatives, as well as activities that will help reduce social tension in the community, develop volunteering and charity. Тож, як зняти стрес і заспокоїтися в цей важкий для нашої країни час? Як замінити негативні почуття позитивними?
як знайти потрібні слова, щоб заспокоїти власну дитину, чим її зайняти. Іноді все, що потрібно, просто прийти до бібліотеки. So, how do you relax and calm down in this challenging time for our country? How to replace negative feelings with positive ones? How do you find the right words to calm your own child? What can you do to keep them busy? Sometimes all you need is to come to the library. Тут можна почитати, пограти, поспілкуватись, відновити душевну рівновагу, забути про власні негаразди та покращити настрій, хоча б на деякий час. In our library, one can read, play, talk, restore mental health, forget about their own troubles, at least for a while. Читаймо і перемагаємо. Під таким гаслом бібліотеки нашої Покровської територіальної громади працюють в період війни. Let's read and win. This is the motto due to which the libraries of our community operate during the war. Ми впровадили цілу низку заходів, які спрямовані на підтримку, згуртування, психологічне розвантаження дітей і дорослих. Проводимо творчі зустрічі з літераторами, виставку робіт художників та майстрів декоративно-прикладного мистецтва, фото художників, виїзні творчі заходи, тренінги, на які запрошуємо фахівців з різних галузей. We have implemented a number of activities aimed at supporting, uniting, and psychologically relieving children and adults. Also, we organize creative meetings with writers, exhibitions of work by artists and masters of arts and crafts, photographers, off-site creative events, trainings for which we invite specialists from various fields. Для дітей організовуємо кіноперегляди та майстер-класи. Створили дитячі локації, де в комфортних умовах дітлахи з дорослими проводять вільний час, читають, малюють, грають в настільні ігри. We have created children's locations where they can enjoy movie watching, participate in master classes, and they basically can spend their spare time in comfortable environment by drawing, playing board games, or reading. Багато заходів ми перевели в онлайн-формат. Ця форма роботи значно розширила кордони наших учасників. В цих заходах мають можливість приймати участь люди з різних областей нашої країни, і навіть із-за кордону, а також наші містяни, які вимушені були тимчасово виїхати. За цей час ми ініціювали та провели кілька онлайн-конкурсів та самі завжди приймаємо участь в подібних заходах онлайн-формату. We transferred many events to the online format. This form of work has significantly expanded the scope of our participants. People from different regions of Ukraine and even from abroad, as well as our own citizens who were forced to temporarily leave, have the opportunity to participate in these events. During this time, we have initiated and held several online contests and always participate in similar online events ourselves. Вже 2 роки в онлайн-форматі проходить всеукраїнський літературно-мистецький фестиваль-конкурс «Покровський Літфест», який є брендом не тільки Центральної бібліотеки імені Тараса Григоровича Шевченка, а й міста нашого. Більше 200 літераторів щорічно з різних областей України є учасниками цього масштабного дійства. Радує, що географія учасників в цьому році значно розширилася. For 2 years now, the All-Ukrainian Literary and Art Festival contest Pokrovsk Litfest has been held online, which is a brand not only of the Taras Shevchenko Central Library, but also of the city. More than 200 writers from different regions of Ukraine annually take part in this large-scale event. I am thrilled that we have even more participants from various regions of Ukraine this year. Ще однією візитівкою нашої бібліотеки є щорічний міський конкурс читців «Слово Тарасове струнами б'ється», який проходить напередодні дня народження Кобзаря і є відбірковим до обласного конкурсу в сім'ї Вольній Новій. Вже 2-й рік він проходить в онлайн-форматі.
До речі, наша переможниця в цьому році перемогла і в обласному конкурсі. Another hallmark of our library is the annual city recitation contest, which takes place on the eve of the birthday of our most prominent writer and is a qualifier for the regional contest in a free new family. This is the second year it has been held online. By the way, our winner also won the regional competition this year. У ці непрості часи дієвими стають сайти бібліотек та сторінки в соцмережах, що допомагає бібліотекам ефективніше взаємодіяти з мешканцями громади, залучати їх до співпраці. Це значно урізноманітнює бібліотечні заходи, анонси, мультимедійні презентації, огляди книг тощо. In these challenging times, library websites and social media pages are becoming more effective, helping libraries interact more efficiently with community members and engage them in cooperation and significantly diversify library events such as announcements, contests, multimedia presentations, book reviews, etc. Під час повномасштабної війни більшість українців відчувають потребу робити свій внесок у перемогу, а це гарна можливість долучитися до благодійності. На підтримки ЗСУ Покровська центральна міська бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка провела благодійну дводенну акцію «Книжковий ярмарок», яка тривала з 26 по 27 вересня. During the full-scale war, most Ukrainians feel the need to contribute to the victory, and this is a good opportunity to join charity. To support the armed forces of Ukraine, the Pokrov Central City Library, named after Taras Shevchenko, held a two-day charity event called the Book Fair, which lasted from September 26th to September 27th. Зібрані кошти було передано командиру добровольчого формування Покровської територіальної громади, голові громадської ради при Покровській міській раді Михайлу Кірсанову для потреб наших захисників. The funds raised were for the needs of our defendants and were handed to Mikhailo Kirsanov, commander of the Pokrovsk Military Volunteer Unit and the chairman of the Public Council at the Pokrov City Council. Також бібліотека філія номер 16 ініціювала і провела акцію «Здай російськомовну літературу, підтримай ЗСУ». Підсумок акції в макулатуру здали понад півтонни літератури. Працівники сільських бібліотек нашої громади приймають активну участь під час видачі гуманітарної допомоги також. Library branch number 16 initiated and held a campaign called Hand Over Russian Literature, Support the Armed Forces of Ukraine. As a result of the campaign, more than half a ton of literature was handed over for recycling. Employees of rural libraries in our community take an active part in the distribution of humanitarian aid as well. Під час війни поети і письменники нашого краю, члени творчого об'єднання «Суцвіття», що працює при бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка, вже близько 20 років продовжують свою літературну діяльність і навіть випускають власні книжки, які потім дарують фонди нашої бібліотеки. During the war, poets and writers from our region, members of the Inflorescence creative organization, which has been working at our library for about 20 years, continue their literary activities and even publish their own books. Одним з пріоритетних напрямків нашої роботи бібліотеки Покровської громади є проєктна діяльність. Ми пишемо проєкти, спрямовані на підтримку наших громадян, намагаючись створити комфортні умови, адже похід в бібліотеку за книгами завжди так чи інакше супроводжується розмовою з бібліотекарем. One of the priority areas of work of the libraries in Pokrovsk community is project activities. We create projects aimed at supporting our citizens, trying to create comfortable conditions, because a visit to the library to get books is always accompanied by a conversation with the librarian. З початком війни більше людей почали приходити не просто за книгою, а й по підтримку.
Особливо це стосується тих, хто був змушений переїхати та втратив свою домівку або когось з близьких. За цей час ми подали проєктні заявки до благодійного фонду «Бібліотечна країна» на конкурс «Книжкові гранти для бібліотек України». With the outbreak of the war, more people began to come not just for books but also for support. This is especially true for those who were forced to move and lost their homes or loved ones. During this time, we submitted project applications to the Library Country Charitable Foundation for the Book Grants for Libraries of Ukraine competition and to the Ukrainian Cultural Foundation for the competition program called Culture Regions. Бібліотеки Покровської громади прийняли участь у пілотному проєкту «Польська полиця» в Україні та отримали добірку книжок польських письменників в українському перекладі. Libraries of the Pokrovsk community took part in the pilot project called the Polish Shelf in Ukraine and received a selection of books by Polish writers in Ukrainian translation. Центральна дитяча бібліотека імені Олени Пчілки в грудні 23-го року здобула перемогу з проєктом «Бібліохаб. Сучасний простір нових можливостей» на Халі 2.0 і отримала приз в розмірі 5000 умовних одиниць для створення сучасного та мультифункціонального простору для дітей та їх батьків. In December 2023, Olena Pchilka Central Children's Library 1 Heaven presented the project called BiblioHub, a modern space of new opportunities at Heli 2.0 and received the prize of $5,000 to create a contemporary and multifunctional space for children and their parents. В січні 24-го року Центральна міська бібліотека імені Шевченка подала заявку на отримання гранту на 100 тисяч гривень в рамках конкурсу «Успішна участь громади» до всеукраїнської благодійної організації «Інститут місцевого розвитку», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. Проєкт має назву Space Comfort і спрямований він на облаштування в бібліотеці спеціального простору, аби залучити у воєнний час мешканців громади для громадської діяльності, взаємодії громадян з органами місцевої влади за допомогою налагодження зворотного зв'язку. Ми очікуємо підсумки конкурсу. In January 2024, Taras Shevchenko Central City Library applied for a grant of $2,500 as part of the successful community participation competition to the All-Ukrainian charitable organization called Institute for Local Development, funded by the United States Agency for International Development. The project is called Space Comfort and is aimed at arranging a special space in the library to engage community residents in social activities during wartime and to facilitate citizens' interaction with local authorities through feedback. Now we are waiting for the results of this competition. І зараз працюємо над новим культурно-мистецьким проєктом від Українського інституту книги на платформі «Центр розвитку. Час змін», який спрямований на організацію та проведення заходів з промоції читань. And we are currently working on a new cultural and art project from the Ukrainian Book Institute on the platform of the Time of Change Development Center, which aims to organize and conduct events to promote reading. До Міжнародного дня дарування книг в Покровській бібліотеці імені Шевченка проходила захоплива бібліоакція «Подаруй книгу бібліотеці», яка тривала з 23 січня до 14 лютого 2024 року. І спрямована вона була на те, щоб вкотре привернути увагу до книги, надихнути людей до читання. On the International Book Giving Day, Pokrov Central Library hosted an exciting library activity called Present a Book to the Library, which lasted from January 23rd to February 14th, 2024, and again was aimed at drawing attention to books and inspiring people to read. В березні 24-го року Центральна дитяча бібліотека імені Олени Пчілки увійшла до списку 36 публічних бібліотек України, відібраних у межах проєкту «Книжкові гранти для бібліотек» і отримала
107 примірників книжок українських видавців 2021-2023 років видання на суму 30 тисяч гривень. In March 2024, Lenopchilka Central Children's Library was included in the list of 36 public libraries in Ukraine selected as part of the Book Grants for Libraries project and received 107 copies of books by Ukrainian publishers released in 2021-2023, worth $800. Після ворожого обстрілу Покровська, який відбувся 28 лютого 2024 року, у дитячій бібліотеці Олени Пчілки були пошкоджені вікна та двері. На відновлення майна відкрили збір коштів, до якого долучилися представники громадськості. Але він просувався повільно, і тоді працівники закладу звернулись за підтримкою до громадської організації «Центр інновацій та партнерства», громадської організації «Юментор», які своєю чергою залучили до акції бібліотечний благодійний фонд освітніх ініціатив. After the enemy shelling of Pokrovsk on February 28th, the windows and doors of the Olena Pchilka Children's Library were damaged. A fundraiser was then launched to restore the property, which was joined by members of the public. But it was slow in progress, unfortunately. That's when the staff of the library asked for support from the U-Mentor Center for Innovation and Partnership, a non-governmental organization who in turn involved the Charitable Foundation for Educational Initiatives. Необхідні кошти зібрали менше, ніж за тиждень. Вони вже використані за призначенням, і бібліотека знову відчинила для читачів свої двері. The necessary funds were raised in less than a week and have already been used for their intended purpose, with the library reopening to its readers. В грудні 23-го року на придбання книжок з видавництва «Ранок» з місцевого бюджету було виділено 50 тисяч гривень, а представники видавництва, в свою чергу, зробили новорічний сюрприз бібліотекам Покровської громади і подарували ще добірку книжок на 50 тисяч. Це книги навчально-пізнавального характеру з інклюзії, психології та історії. In December 2023, approximately $1,300 was allocated from the local budget for the purchase of books from the Ranak Publishing House. Representatives of the publishing house, in turn, presented another selection of books worth another $1,300 for the new year. These are educational books on inclusion, psychology, and history. Розуміючи, що сьогодні бібліотеки області є організаторами доступу до достовірних джерел інформації як складової забезпечення національної безпеки України, облдержадміністрація ініціювала роботу з Міністерством культури та інформаційної політики України, національними бібліотекарями, Держкомтелерадіо, Українським інститутом книги, благодійними організаціями щодо поповнення фондів бібліотек області сучасною українською продукцією. Realizing that today the libraries of the region provide access to reliable sources of information as part of ensuring the national security of Ukraine, the regional state administration initiated work with the Ministry of Culture and Information Policy of Ukraine, national libraries, the State Committee for Television and Radio Broadcasting, the Ukrainian Book Institute, and other charitable organizations to replenish the funds of the region's libraries with modern Ukrainian books. Покровська центральна бібліотека імені Шевченка є справжнім осередком культурної та просвітницької роботи. За часи війни Покровська бібліотека перетворилась на головний книжковий хаб для 22 громад Донеччини. В Міжнародний день дарування книг до Покровська надійшло 1908 примірників україномовної літератури для бібліотек регіону від Українського інституту книги. Our central library in Pokrovsk is a real center for cultural and educational work. During the war, our library became the main book hub for 22 communities in Donetsk region.
on the International Book Giving Day. Pokrovsk received 1,908 copies of Ukrainian literature for the region's libraries from the Ukrainian Book Institute. У 2024 році кілька бібліотек Покровської громади взяли участь в українсько-німецькому проєкті «Валізка з книжками» і отримали валізки з україномовними книжками сучасних авторів для дітей. In 2024, several libraries in the Pokrovsk community took part in the Ukrainian-German project called Suitcase with Books and received suitcases with Ukrainian children books by contemporary authors. Книга набула особливої актуальності під час повномасштабного вторгнення. Для багатьох вона стала засобом психологічної реабілітації та способом пережити драматичні події. Books became especially vital during the full-scale invasion, and for many people they became a means of psychological rehab and a way to survive the shocking events. Я не про все змогла розповісти за ці кілька хвилин. Ми багато зробили і робимо. У нас багато ідей, планів, а головне – є бажання працювати. For me to cover everything within this short presentation seems to be just impossible. We have done and are doing a lot. We got many ideas, plans, and most importantly, we have a desire to work. І на завершення я хочу сказати, що організувати роботу в умовах війни складно, але можливо. Для того, щоб ворог розумів, що він нас не злякає, ми повинні продовжувати жити і не забувати вплітати свою нитку в полотно нашої перемоги, щоб наблизити її. Слава Україні! And in conclusion, I would like to emphasize that it is difficult to organize work in time of war, yet possible. For the enemy to understand that we will not be frightened, we have to keep living and remember to do our best to eventually be victorious. Glory to Ukraine. Дякую за увагу. Thank you for your attention and support. Так, дякуємо, пані Кристино. Я думаю, що можна вже вимикати поширення. Дякую за цю презентацію. Thank you so much for your presentation. Що? Так, пані Юлія, так, будь ласка. У вас рука. It seems your mic is turned off. Тобто, Юля. Так, ви вибачайте, я просто хотіла сказати, щоб всі питання або до чату, або до Q&A. Ми на питання не відповідаємо там, хто руку підіймає. So, please put your questions, if you have any, to our panelists in the chat or in the Q&A, and we'll try to respond those in time. Thank you. Thank you so much for your presentation. Okay, let's move on. So the floor is given to Olena Stoba, Director of the Municipal Institution Nikopol City Centralized Library System. Miss Olena will present her report on those who keep the city alive. Miss Olena, you're most welcome. The floor is yours. Пані Олена, дуже просимо, будь ласка. Пані Олена, мікрофон. Доброго дня ще раз. Я вибачаюсь за мій голос, я простила, тому будете слухати мене таку, як в трубу. Трошки. Я намагаюся тут демонстрацію екрану зробити. Ой. Так, демонстрація екрану. Пані Олено, якщо ви хочете, якщо важко говорити, ви можете скорочувати певні абзаци або узагальнювати. Я теж так думаю, але щось у мене презентація не демонструється. Спробуйте спочатку її відкрити, а потім уже через Zoom поширити. Так, якщо вона у вас довго була відкрита, її треба просто закрити, а потім відкрити знову. Тому що якщо вона довго відкрита, потім Zoom її не бачить чомусь. Зараз я попробую.
Тобто ви закриєте презентацію, відкриєте наново, і вона має з'явитися в Zoom як опція для поширення. Угу. Ні, щось у мене не виходить. Добре. Окей. Dr. Yulia, could you please help us? So who is responsible for sharing the presentation? Could you please remind that? I could do that. Та я Ага. вже відкрила. Нормально? Ага. О, окей. я відкрила. Thank you. Давайте. Thank you. Добре, пані Олено, тоді кажіть, коли наступний слайд, і ми будемо Ага, перемикати. добре. Ну, для нас, як і для всіх, 24 лютого 2022 року змінилося життя кожного українця. Війна перекреслила багато наших планів. So on Для February бібліотек- 20... Окей. Мгм. Будь ласка, Наступний так. слайд можна дати. On February 24th, 2022, the life of every Ukrainian changed. The war crossed out many of our plans. Next slide, please. Угу. Щось в мене. Тоже не йде, да? А щось не йде, не знаю. О, це наша бібліотека. Для бібліотекарів Нікополя це був день без питань, без відповідей, день розгубленості, невизначеності, страху за рідних та день багатьох невідомих до сих пір емоцій. Здавалося, що життя завмерло. For the librarians of Nikopol, it was a day of unanswered questions, a day of confusion, uncertainty, fear for their loved ones, and a day of many emotions that have never been experienced before. It seemed that life had stood still. Проте бібліотекарі, трошки оговтавшись, продовжили працювати в штатному режимі та перетворилися на осередки волонтерської діяльності та емоційно-психологічної підтримки. However, having recovered from the first days of the enemy attack, the librarians kept working as usual and turned into so-called centers of volunteer activity and emotional and psychological support. Please proceed to the next slide. Next. Працівники Центральної бібліотеки з помічниками-волонтерами облаштували укриття в підвальному приміщенні будівлі і стали приходити мешканці міста, щоб бути разом, щоб подолати відчуття розгубленості та страху, щоб поспілкуватися у спільній роботі. А згодом ми стали по можливості обслуговувати маленьких і дорослих користувачів. Employees of the Central Library, along with volunteers, set up shelters in the basement of the building. Residents of the city began to come there to be together, to overcome feelings of confusion and fear, to communicate together and feel a sense of belonging to the victory, whereas we began to serve young and adult readers whenever possible. Next. Далі. Читачі та небайдужі мешканці міста шукали тканину, різали на стрічки та плели маскувальні сітки, збирали речі для військових, для тероборони. Та всі стали разом частиною проєкту «Теплі руки». Плели шкарпетки, напіврукавички, шили подушки, білизну, виготовляли розпізнавальні стрічки та шили українські прапори. А згодом оголосили збір макулатури «Петкришок», яка триває у нас з 22-го року, і на ці кошти ми донатимо ЗСУ. So our librarians, readers, and active citizens collected things for the military, for the territorial defense forces, and all together became part of the Warm Hands project. All of them knitted socks and half gloves for the Ukrainian defenders, sewed pillows and pillowcases for them, men's underwear, made and identification ribbons, and knee pads, sewed the Ukrainian flags. Then we made donations to the armed forces of Ukraine. Наступний слайд. Провели благодійну акцію, де теж зібрали багато коштів за хендмейд вироби місцевих майстрів. І разом з зібраними речами через нашого військового капелана з вітальними листками відправили до наших захисників. Це наступний слайд.
to the Easter Fair charity event, which took place at our library and offered handmade products by local craftsmen, raised funds that were also transferred through our military chaplain to the needs of our defenders. Наступний слайд. І так до кожного свята ми намагаємося разом з нашим надійним другом капеланом передавати подарунки та смаколики. А від командування військової частини колектив бібліотек міста отримав подяку за активну громадську ініціативність у Дні боротьби за волю і єдність України. And so for every holiday, we try to send gifts and treats together with our reliable friend, Chaplain Abbott Mercury. Moreover, the staff of city's libraries received a letter of appreciation from the commanders of the military unit for their active civic initiative and sacrifice in the days of struggle for the freedom and unity of Ukraine. Наступний слайд. Майже в кожній бібліотеці Нікопольське ЦБС у співпраці з Товариством Червоного Хреста з березня 2022 року для громади міста проводились заняття з надання першої домедичної допомоги. А волонтери благодійного фонду Україна проходили курс з тактичної медицини завдяки лікарю реанімаційної бригади Нікопольської станції швидкої медичної допомоги. Since March 2022, in cooperation with the Nikopol Primary Healthcare Center and the Red Cross, first aid classes have been held for the city's community in almost every library of the Nikopol Central Library. Volunteers of the Ukraine Fair Country Charitable Foundation took a course in tactical medicine provided by a doctor of the resuscitation team of the Nikopol ambulance station. Наступний слайд. Next Вже slide, влітку please. 22-го року бібліотеки Нікополя стали частиною міського волонтерського проєкту «Небайдужі». Та для дітей-переселенців організували купу літніх проєктів під загальною назвою «Здорове літо з бібліотекою». Готували з волонтерами-вчителями для першого класу дошкільнят. З тренеркою-волонтеркою проводили заняття зі стрейчингу. Маленькі діти разом з батьками могли відвідувати уроки малювання, розвиваючи заняття, сімейні майстер-класи. А окремо для дорослих організували розмовний клуб з українською мовою. Наступний слайд можна. In summer 2022, Nikopol Libraries became a part of City Volunteer Project Caring and organized a bunch of summer projects for internally displaced children under the umbrella term Healthy Summer with the Library. Prepared internally displaced children preschoolers for the first grade with volunteer teachers, held stretching classes with a volunteer trainer, whereas young children and their parents could attend drawing lessons, educational classes, and family workshops, while a separate Ukrainian language conversation club for adults was also organized. Так тривало до середини липня 22-го року. Першим викликом став відтік кадрів. Через російські обстріли з захопленого Енергодару нікопольці почали покидати місто. Вночі з 12 на 13 липня 22-го року місто Нікополь вперше було обстріляно з РСЗО «Град» з боку тимчасово окупованого міста Енергодар. This lasted until mid-July 2022. The first challenge was the departure of personnel due to Russian shelling from the occupied Enerhodar. Nikopol residents began to leave the city. On the night of July 12th and 13th, 2022, the Nikopol was first shelled with Grad multiple rocket launches from the temporarily occupied city of Enerhodar in Zaporizhia region. А згодом обстріли почастішали, і вдень, і вночі мешканці, рятуючись, виїжджають з міста. Поменшало і бібліотечного персоналу. Майже 50% співробітників залишили Нікополь, рятуючи свої життя, а здебільш життя своїх дітей від обстрілів. Later, the shelling became more frequent both during the day and at night, and we could witness residents flee the city to save their lives. The number of library staff has also decreased. Almost 50% of the staff left Nikopol to save their lives, and mostly the lives of their children from the shelling. Наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України від 17 серпня 2022 року у переліку громад, що знаходяться у зоні бойових дій,
входить і Нікопольська міська територіальна громада. By the order of the Ministry of Reintegration of the Temporarily Occupied Territories of Ukraine, dated August 17th, 2022, the list of communities in the combat zone includes Nikopol City Territorial Community. Наступний слайд. Більше 1,5 року наше місто зазнає руйнувань. Це житлові будинки, інфраструктурні об'єкти, школи, лікарні, клуби, бібліотеки. А головне – калічаться та гинуть люди. Станом на 1 квітня 2024 року загинув 41 мешканець нашого міста, мирний мешканець в Нікополі. Поранено 265 чоловік. Зруйновано та пошкоджено 5,5 об'єктів інфраструктури міста, 22 заклади культури. For more than a year and a half, our city has been destroyed. Residential buildings, infrastructure facilities, schools, hospitals, clubs, libraries. Yet most importantly, people are being injured and killed. As of April the 1st, 2024, 40 civilians of Nikopol were killed and 265 people were injured. 4,500 residential buildings, 57 industrial enterprises, 60 educational institutions, 22 cultural institutions, a total of 5,395 infrastructure facilities in the city were destroyed or damaged. Майже кожна з наших бібліотек зазнала пошкоджень. Вибиті вікна, потрощений шифер на дахах. Але часткової руйнації двічі зазнала Центральна дитяча бібліотека. Вона зараз тут на слайді. Вона постраждала більше всього. В неї вибиті стіни, пошкоджений дах, ні одного цілого вікна немає. Ні одного цілого вікна не залишилося у бібліотеці філії номер 2, яка розташована в центрі міста. На сьогодні з 7 бібліотек нашої системи працюють 4. Almost every one of our libraries was damaged. Windows were smashed and slate on the roofs was shattered. The Central Children's Library was partially destroyed twice during enemy shelling as a result of direct hit from the cannon artillery, so that a brick wall was damaged, window frames and all windows were smashed, and holes were created. Holes appeared in the roof slate, affecting the integrity of the roof. Also, there is not a single intact window left in the library branch number 2, located in the city center. Today, only 4 out of 7 libraries in our system are operating. Наступний слайд. А далі був блекаут через ракетні обстріли росіян по енергетичній інфраструктурі України. Взимку 22-23 років бібліотеки працювали без опалення. Зігріваючи себе до користувачів невеличкими обігрівачами, гарячим чаєм, але не зачиняли свої заклади. Ми намагалися об'єднувати своїх мешканців в саморобних укриттях. Блекаути теж переживали разом з усією Україною. А через графіки відключень світла великою потребою нікопольців стали саме книжки, які наші незламні люди брали в укриття та читали з ліхтариками на лобі. Будь ласка. Then there was a blackout due to the Russian missile attacks on Ukraine's energy infrastructure. In the winter of 2022-2023, the libraries operated without heating, keeping themselves and their users warm with small heaters and hot tea, yet did not close their facilities and tried to unite their residents in improvised shelters. The entire Ukraine was also experiencing blackouts, and due to the schedules of power outages, books became a vital need for resilient Nikopol residents, which were then taken to the shelters and read by flashlights attached to their foreheads. Хочу зауважити, що з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну в нашому місті стали швидко змінюватися вподобання наших читачів. Багатьох стала цікавить література саме українською мовою, класична, сучасна, історична, дитяча та інша, і попит збільшується. I would like to emphasize that since the beginning of the Russia's full-scale invasion of Ukraine, the preferences of our readers in our city have been rapidly changing. Many people have become interested in literature in the Ukrainian language, classical, modern, historical, children's, etc. And the demand is increasing.
Наступний слайд. З лютого 23-го року ООН розпочали видачу гуманітарної допомоги на Нікопольщині всім мешканцям. Кожного місяця на пунктах видачі продуктових наборів працювали наші бібліотекарі. Ми формували списки, розвантажували машини з коробками, фасували продукти на базі по пакетах та багато іншого. Взагалі 40% працівників були зайняті на гуманітарних пунктах почергово. І це, як ви розумієте, в основному жінки. In February 2023, the UN started distributing humanitarian aid to all residents of Nikopol region. Every month, our librarians worked at the distribution points of the food parcels. They took turns to ensure that the libraries were operating as usual, compiling lists, unloading trucks with boxes, packing food into bags at the warehouse, and much more. In general, 40% of employees were involved in the humanitarian centers on a rotational basis. And as you can imagine, they were mostly women. Дякую. Наступний слайд. З травня 23-го року розпочалася реєстрація мешканців Нікополя на отримання грошової допомоги від Міжнародної організації міграції. І знов стали в нагоді бібліотекарі. За своїм умінням роботи ПК з гаджетами реєстрували мешканців в спеціальній програмі, тому на пунктах реєстрації були вже постійні працівники. 3 місяці кропіткої праці, коли зареєструвався майже весь Нікополь, і бібліотекарі повернулися до любимої роботи. Since May 2023, the registration of Nikopol residents for financial aid from the International Organization for Migration has started. Once again, librarians came in handy with their computer skills and gadgets. The residents were registered in a special program, so there were already permanent employees at the registration points. After 3 months of hard work, we had almost all of Nikopol residents registered, so the librarians returned to their beloved jobs. Наступний слайд. Але новим неочікуваним випробуванням для містян та працівників бібліотек стало підрив Каховської ГЕС 6 червня 2023 року. Нікополь опинився в числі тих міст, яке залишилось без водосховища. Ми, нікопольці, не уявляли собі, що колись взагалі не буде води, а весь берег нашого Каховського водосховища заміновано і неможливо підійти майже до невеличкого струмка, який тече з старого русла Дніпра, щоб набрати води. І ось 8 червня води в Нікополі не стало зовсім. Але доводилось пристосовуватися до умов, бути гнучкими і винахідливими. However, a new unexpected test for the citizens and library staff was the explosion of the Kakhovka hydroelectric power plant on June 6, 2023. Nikopol was one of the cities that was left without a water reservoir. We, the people of Nikopol, could not imagine that one day there would be no water at all, and the entire shore of a Kakhovka reservoir would be mined, and it would be just impossible to get close to the small stream that flows from the old Dnipro riverbed to collect some water. And so on June 8th, the water in Nikopol was completely out. However, we had to adapt to the conditions, be flexible and resourceful. Наступний слайд. В короткий термін керівництво міста забезпечило підвіз води в ємності, але для чергування на пунктах видачі розливу технічної води знов потрібні були люди. І для нас розпочалась нова епоха, а саме чергування біля ємкості з роздачі води. Ну, то кого яка робота була влітку. Питну воду нам забезпечували благодійники. І знову робота зі списками на пунктах видачі, вже бутильованої води, чергування, графіки, вислуховування претензій. Будь ласка. In the short time, the city authorities ensured the delivery of water in containers, yet people were again needed to control the distribution points for water. Thus, a new era began for us, the era of summer water standstill, namely duty at the water distribution points. We are provided with drinking water by donors. Once again, we had to work with lists at the bottled water distribution points, make schedules, listen to complaints from irritated residents, and so on for 2 months.
Завдяки продуктивній роботі місцевої влади наприкінці липня 2023 року вода поступово почала подаватися в помешканця Нікопольців. Зараз в місті налагоджено водопостачання, але ворог намагається як можна частіше бити саме по критичній інфраструктурі, по новому водоводу, по енергетичним об'єктам, тому ми завжди готові до нових завдань та викликів. Ми розуміємо, що ми живемо в такому непростому місті. Thanks to the productive work of the local authorities at the end of July 2023, water gradually began to be supplied to the homes of Nikopol residents. Now, the city has a water supply, yet the enemy tries to hit critical infrastructure, the new water pipeline and energy facilities as often as possible. Therefore, we are always ready for new tasks and challenges. We understand that we live in the city near the front line. І хто, як не бібліотекарі, можуть надати вичерпну інформацію? Наступний слайд. Так, ми допомагаємо гарячій лінії міськвиконкому на чергуванні у вихідні дні. А для відвідувачів бібліотек ми маємо необхідні листівки з зазначенням пунктів видачі гуманітарної допомоги, безкоштовної артезіанської води, телефонів гарячої лінії МОМ та будь-якої корисної для мешканців інформації. Still, who else but librarians can provide any comprehensive information? That's what we do. We assist in the hotline of the City Executive Committee on duty on weekends. And for library visitors, we have the necessary leaflets with information on humanitarian aid distribution points, free artesian drinking water, IOM, hotline numbers, and any other useful information for our residents. Наступний слайд. Сьогодні всі бібліотекарі нашого міста та й ті, що поїхали, рятуючись від обстрілів і знаходяться поза межами країни, активно донатять на ЗСУ. Кожні 2 тижні ми збираємо і надсилаємо посилки з усім необхідним в різні напрямки фронту для наших захисників та захисниць. Today, all librarians in our city, including those who fled the shelling and are now outside the country, are actively donating to the Ukrainian armed forces. Every 2 weeks, we send parcels with all necessary items to different locations for our defenders. Наступний слайд. Так триває наше нікопольське бібліотечне життя. Але ми обов'язково виконуємо і свою суто бібліотечну роботу. Списуємо непотрібне, комплектуємо необхідне. Тільки за минулий рік ми оновили фонди наших бібліотек на 2000 україномовних і англомовних примірників літератури. Беремо участь у грантах, отримуємо винагороди. Наші читачі перемагають в конкурсах. Ми зустрічаємо волонтерів та друзів своїх закладів, які ніколи не приїздять з порожніми руками. І наступний слайд. І також запрошують до своїх проєктів і ініціатив. This is how our library life in Nikopol goes on. But we also carry out our own library work, write off what we don't need, purchase what we need. Last year alone, we updated our library collections with 2,000 copies of Ukrainian and English literature. We as well participate in grants and receive awards. Whereas our readers win competitions, we meet volunteers and friends in our institutions who never come empty-handed and invite us to their projects and initiatives. І свято віримо в нашу перемогу, в наших захисників і чуємо їх гучні відповіді за руйнування нашого міста, за загибель наших мешканців. Відчуваємо цю підтримку, що ми не одні, не один на один з ворогом, ми не мета в тирі. З нами наші воїни, наші ангели-охоронці. Тому, які б виклики не кидала нам війна, ми повинні впоратися. Ми українці, ми нікопольці, ми незламні. And we firmly believe in our victory, in our defenders, and when we hear the loud responses for the destruction of a city, for the death of our residents, we feel this support, and we are not alone with the enemy. We are not a target in a shooting range. Our warriors, our guardian angels are always with us. Therefore, no matter what challenges the war throws at us, we will definitely cope. We are Nikopol residents, we are Ukrainians, and we are unbreakable. Thank you so much for your attention and support. Дякую за увагу. Слава Україні! Thank you so much. Glory to Ukraine.
Okay, thank you so much, Mrs. Olena. And now we are going to have our last speaker, that is Mrs. Svetlana Moiseyeva, the director of the Luhansk Regional Universal Scientific Library. She will talk about the traveling library, evacuated twice. Mrs. Svetlana, you are most welcome. Yeah. Пані Світлано, Так, просимо. добрий день. Добрий день. Чи видно презентацію, скажіть, будь ласка. Так, все гаразд. Yeah, it seems to be working. Добре. Я сьогодні хочу розповісти історію своєї бібліотеки, але спочатку трошки про себе. So today I would like to tell a story of my library, but at first I would like to introduce myself. Наразі я директорка Луганської обласної універсальної наукової бібліотеки і також працюю в бібліотеці з 1987 року, а з 2017 року є директоркою. Currently, I am director of the Luhansk Regional Universal Scientific Library, that is since 2017. And so I've been working in this library since 1987. Також я працюю віце-президенткою громадської організації Українська бібліотечна асоціація. Furthermore, I also work in the Ukrainian Library Association as the vice president of this public organization. Скажіть, будь ласка, гортається презентація, да? Так, все гаразд. Історія нашої бібліотеки досить драматична, їй більше 100 років, і ми мали велике приміщення в місті Луганськ. На слайді ви можете бачити, як виглядала наша бібліотека, будівля нашої бібліотеки саме в Луганську. The history of our library is quite tragic. The library is over 100 years old. We had a large building in Luhansk, and now you can see what the library in Luhansk looked like on this slide. Ресурсна база складалася майже з 1 мільйона книг. Велика комп'ютерна мережа, майже 110 комп'ютерів. Також була повністю автоматизовані всі процеси в бібліотеці, і взагалі Луганська обласна бібліотека входила до 4 найкращих бібліотек України, обласних бібліотек України. The resource base consisted of almost 1 million books. The computer network encompassed 110 computers, and all library processes were fully automated. Overall, our library was one of the 4 best regional libraries in Ukraine. Війна для нас почалась 10 років тому, у 2014 році, коли російські війська окупували частину Луганської області, утворили там квазіреспубліку. The war for us began in 2014, 10 years ago, when Russian troops occupied a large part of the Luhansk region and formed a quasi-republic there. Бойові дії в місті Луганськ почалися влітку 2014 року, і от на фото ви бачите, що наша бібліотека постраждала ще тоді. The fighting in the city of Luhansk began in the summer of 2014, and you can see in the photo that the library building was partially damaged back then. В кінці 2014 року держава Україна, на жаль, втратила контроль над половиною Луганської і Донецької області, і в тому числі і місто Луганськ було окуповано, і ми вимушені були евакуюватися на підконтрольну Україні територію, тобто на підконтрольну Україні частину Луганської області. At the end of 2014, Ukraine lost control of half of Lugansk and Donetsk regions, and we are forced to evacuate to government-controlled territory. Із собою ми забрали лише наші статутні документи. Вся ресурсна база була втрачена, вона залишилась на окупованій території, а бібліотекарі поїхали і залишили свої домівки. We took only our statutory documents with us, and the entire resource base remained in the occupied
city. Новий етап існування нашої бібліотеки почався в 2015 році в місті Старобільськ. Це невеличке місто на півночі Луганської області. І саме туди евакуювалося наше керівництво, директор бібліотеки і дехто з працівників, я була разом з ними. A new stage of our library's existence began in 2015 in Starobilsk, a small town in the north of Luhansk region. It was there that our library director, some of the library staff, as well as I, evacuated. Розвивали ми нашу оновлену обласну бібліотеку під брендом Good Library, ви бачите це на слайді. І саме так в бібліотечному просторі України знали оновлену Луганську обласну бібліотеку. There we organized the library's work from scratch. We developed our library under the Good Library brand as shown on the slide. And this is how our library was known in the library space of Ukraine. Тут на слайді ви бачите серце Good Library, тобто колектив, молодий колектив нашої бібліотеки, яким вдалося перезавантажити роботу обласної бібліотеки і почати все з нуля, фактично. This became possible thanks to a new young team of librarians, which is shown in this slide, who came to work in the library in Starobilsk and who managed to restart the work of the regional library. Головне для нас було в той час робити щось нове, інноваційне, щоб воно було цікаве нашим користувачам. The main thing for us was to do something new, interesting, as well as useful for our readers. Так, я декілька ілюстрацій покажу. Так, ми, наприклад, проводили такі зустрічі просто неба. So I'm going to show you a few photos here. These photos you can see us organizing various open-air meetings, discussions, lectures. На цьому слайді ви бачите один із найулюбленіших наших заходів – тихі вечірки в бібліотеці або вечірки в навушниках. Вони були започатковані командою нашої бібліотеки в 2016 році. On this slide, you can see one of our favorite, most popular event, silent parties in the library, which were launched by our library in 2016. This is something like a party with earphones. Під час вечірок молодь збиралася в бібліотеки і розважалася і танцювала. Оскільки це все було в навушниках, то ми утримували, так сказати, бренд, що в бібліотеці доволі тихо. During the party, young people gathered in the library to relax, dance, and listen to the music. And basically, it was our brand that young people could listen to the loud music, yet the library remained a still, calm place. Паралельно відбувався і радіоефір, який спеціально наші партнери готували до цих подій. І взагалі це була акція всеукраїнська. Тобто одночасно до акції приєднувалось декілька бібліотек України. At the same time, we had a special radio broadcast going, which was specially prepared for this event. The silent party was basically an all-Ukrainian event, meaning that the same activities took place simultaneously in other countries in other libraries across our country. На цьому слайді ви можете побачити, як виглядала наша бібліотека в Старобільську. Це було невеличке приміщення, але достатньо комфортне для користувачів, і вони із задоволенням проводили там час. Отак, наприклад, у нас проходили заняття для дітей по вивченню англійської мови. On this slide, you can see what our library in Starobilsk looked like. It was a small room, but quite comfortable for our users, and they enjoyed spending time there. For example, we held classes for children to learn English.
as can be seen on this slide. Взагалі, за 8 років функціонування в Старобільську ми зібрали наново бібліотечний фонд. Нам вдалося налагодити різноманітні сервіси для користувачів та відновити свою роботу як методичний центр для публічних бібліотек Луганської області. During the 8 years of our operation in Starobylsk, we managed to get a new collection of Ukrainian books, set up various services for users, and restore ourselves as a methodological center for all public libraries in our region. На жаль, все це припинилося 24 лютого 2022 року, коли відбулося повномасштабне вторгнення російських військ в Україну. Старобільськ був окупований через 5 днів після початку вторгнення. І нам знову довелося залишити всі свої надбання, всі свої ресурси в окупованому місці і знову залишати свої домівки і виїжджати на вільну територію. Unfortunately, all of this stopped on February 24th, 2022, when a full-scale invasion of Ukraine by Russian troops took place. Starobylsk was occupied within 5 days of the invasion, and we again had to leave all our possessions, leave our homes, and move to the territory free of the Russian occupants. Працівники закрили бібліотеку, ми знову змогли забрати лише свої статутні документи, але на цей раз іще якусь дрібну техніку, і вдалося зберегти цифрові ресурси, електронну бібліотеку і електронні бази даних. Our staff closed the library, took documents and some equipment again, and managed to save digital resources, such as a digitized library and other databases. Опинившись на вільній території, ми зрозуміли, що зібратися усій команді, всім бібліотекарям в одному місті немає можливості, тому що вся Луганська область на той час вже була окупована і досі залишається окупованою. І перші місяці вторгнення були дуже важкими. 1 мільйон біженців по всій країні, постійні ракетні обстріли, нестійка лінія фронту. Once we were on the Ukraine-controlled territory, we realized that it was impossible for us to stay in one city. The entire Luhansk region was, and still is, unfortunately, occupied. The first months of the invasion were very tough. Millions of refugees across the country, constant missiles attacks, and an unstable front line. Кожен з працівників бібліотеки поїхав туди, де він зміг знайти прихисток, житло і убезпечити своє життя. Але ми не припиняли спілкування і збиралися онлайново, і вирішили, що однозначно будемо намагатися працювати далі. Each of our employees went to the place where they could find shelter, accommodation, and secure their lives. But we kept in touch, met online, and decided what we would definitely try to continue working. Тоді і виникла назва нашої бібліотеки, як ми зараз себе називаємо, мандрівна бібліотека, оскільки ми всі ще пересувалися з місця на місце, але вже відновили свою роботу. І ось ця назва, вона виникла на одній з наших робочих нарад. That's when the name of our library came about, the so-called traveling library, because we were still moving from place to place, yet we had already resumed our work, at first only remotely. And we invented the name of our library during one of our work meetings. Деякі з наших активностей, які ми проводили онлайново і до вторгнення під час пандемії, навіть не припинялися, оскільки ми не втратили комунікацію зі своїми користувачами. І так у нас продовжувались тренінги з української мови для держслужбовців та заняття в клубі кодування для підлітків. Some of our activities, which we already conducted online during the pandemic, did not even stop, as we managed to keep in touch with our users. For example, we continued to offer Ukrainian language courses for civil servants and coding classes for our kids.
Зараз бібліотека офіційно релокована, переміщена в місто Черкаси, і там знаходиться керівництво бібліотеки і більша кількість наших бібліотекарів. І ось на цьому слайді ви якраз можете бачити, як виглядає наш тимчасовий офіс, який розташований в одній з черкаських місцевих бібліотек, і який ми жартома називаємо наша штаб-квартира. Now the library has been officially relocated to Cherkasy, the center of Ukraine, where the management and most of our librarians are located. On the slide you can see what our office looks like, located in one of the local libraries in Cherkasy, which we humorously call our headquarters. Тут знаходяться наші робочі місця, тут ми збираємо книги для організації пересувних бібліотечних пунктів, але не всі наші працівники перебувають в Черкасах, тож дехто з них виконують свої робочі завдання в тих містах, в яких вони проживають. Наразі це Київ, Дніпро і Ужгород. This is where our working places are located, where we collect books to organize mobile library stations. Yet, not all of our employees are based in Cherkasy, so some of them work in the cities where they live, such as Dnipro, Kyiv and Uzhhorod. Але не всі наші заходи проходять онлайново, ми працюємо і наживо. Оскільки у нас немає свого власного приміщення для обслуговування користувачів, свої активності ми проводимо на різноманітних публічних просторах – в бібліотеках, гуманітарних хабах, інформаційних центрах. We work not only online but also on-site. Since we don't have our own premises to serve our users, we conduct our activities in various public spaces, in particular libraries, humanitarian hubs, information centers, etc. На цьому слайді ви якраз бачите одну із презентацій книги нашого луганського письменника, а відбувалася вона в Дніпрі, в місті Дніпро. On this slide, you can see the presentation of a book by our Luhansk writer, which our staff organized in Dnipro city. Цей слайд ілюструє ще один напрям роботи нашої бібліотеки. Ми організовуємо публічні дискусії з представниками громадського сектора, культурологами та лідерами думок, на яких обговорюємо проблеми розвитку та перебудови України, деколонізації української культури, а також намагаємось намацати шляхи і методи нашої майбутньої діяльності на території Луганської області після того, як вона буде звільнена. This slide highlights another area of the library's work. We organize public discussions with representatives of the public sector, cultural experts and influencers, where we confer the problems of development and reconstruction of Ukraine, decolonization of Ukrainian culture, and try to find ways and methods for our future activities in the Luhansk region after its liberation. Наш найулюбленіший проєкт, який ми реалізовуємо як мандрівна бібліотека, називається «Культурний шелтер Луганщини». Суть цих активностей наступна. Ми збираємося всією командою в одному із міст України і організуємо низку освітніх і мистецьких заходів, на які запрошуємо і переселенців з Луганщини, і місцевих жителів. This is our favorite project that we are implementing at a traveling library, the Luhansk Cultural Shelter. The essence of these activities is as follows. We gather as a team in one of the cities of Ukraine and organize a series of educational and artistic events, to which we invite displaced persons from Luhansk region and residents. Тобто для них ми організовуємо освітні лекції з української літератури, дискусії, виставки, фоторобіт наших луганських фотографів, а також збираємо музикантів на такі своєрідні музичні джеми, де ми просто відпочиваємо і спілкуємось. So for these people, we organize educational lectures on Ukrainian literature, discussions, exhibitions of photos by our Luhansk photographers, and gather musicians for a kind of a jam party.
І наш шелтер вже побував в місті Львові, Дніпро, в містах Львів, Дніпро і Черкаси. Our shelter has already visited the cities of Lviv, Dnipro and Cherkasy. Оскільки все ж таки більшість наших працівників перебувають в Черкасах, то саме там і відбуваються наші основні заходи для користувачів наживо. Since most of our employees are based in Cherkasy, that's where our main live events for users take place. На цьому слайді ви бачите якраз заняття з арт-терапії, які ми проводимо, наші бібліотекарі проводять на просторі Черкаського мистецького салону. On this very slide, you can see a class in an art therapy studio that our librarians hold at the Cherkasy Art Center. А так працює наш пересувний хаб цифрової освіти. Наші бібліотекарі проводять заняття для цифрової грамотності, в основному для літніх людей. Тобто ми допомагаємо їм адаптуватися в цифровому світі, навчаємо користуватися гаджетами, різними застосунками, отримувати державні адміністративні послуги онлайн. І проводимо такі заняття на просторах гуманітарних хабів для переселенців. This is how our mobile digital education hub works. Our librarians conduct digital literacy classes mainly for the elderly. They help them adjust to the digital world by teaching them how to use devices, various apps, and receive state administrative services online. We hold such classes at humanitarian hubs for our displaced persons. А на цьому слайді ви якраз бачите, як ми працюємо в гуманітарному хабі «Я Маріуполь» для маріупольців. І тут ми проводимо клуб української мови і літератури. Працює клуб української мови і літератури, де ми допомагаємо людям опанувати розмовну українську мову, літературну українську мову, а також обговорюємо книги і просто спілкуємось. On this slide, you can see the classes in the premises of the humanitarian hub, I Mariupol. So these classes encompass the help to the people to learn the spoken Ukrainian language, discuss Ukrainian books, and just socialize and perhaps relax. Звичайно ж, велика частка нашої діяльності відбувається онлайново в інтернеті, де ми комунікуємо з нашою віртуальною аудиторією та віддаленими користувачами. Бібліотека створює контент для власного вебсайту, представництв в соцмережах та на Ютубі. Of course, a large part of our activity takes place online where we communicate with our virtual audience and remote users. The library creates content for its own website as well as for the library's social media and YouTube accounts. Наші бібліотекарі готують та записують відео, аудіо, подкасти, освітні відеоролики створюють, а також різноманітний текстовий контент. Тобто щодня у нас щось виходить в інтернеті, з'являється якийсь новий контент. Our librarians prepare and record video and audio podcasts, educational videos, and various textual content. So basically, in fact, every day we post something useful for our users online. Один із популярних наших онлайнових проєктів називається «Літрозмови», тобто це зустрічі з молодими українськими письменниками в режимі стрімів на платформі Instagram. І ми маємо вже більше 25 записів таких зустрічей в нашому електронному архіві. One of our most popular online projects is LitTalks, that stands for Literally Talks, which is a series of meetings with young Ukrainian writers via streaming on Instagram. We have already more than 25 recordings of such meetings in our archive. Зазвичай до стріму під'єднується дуже багато наших підписників, вони можуть спілкуватися з авторами в режимі реального часу, але можна подивитися всі ці зустрічі в записі.
Usually, a lot of our subscribers join the streaming and they can communicate with the authors in real time. However, you can also watch all these meetings recorded. Ну, і ця тема теж дуже важлива для мене, як і для всіх колег, які сьогодні виступали. Війна, вона в душі кожного українця. Єдине, що ми всі хочемо, це перемоги. І розуміємо, що маємо відстоювати свою незалежність. I can't help but bring up this topic. The war continues in the soul of every Ukrainian. The only wish to which all our actions are subordinated is victory. Тут на слайді ви бачите наших колег. Це Олександр і Віталій. Олександр працював у нас психологом, а Віталій системним адміністратором. І з перших днів війни вони стали до лав Збройних сил України і приймають участь в бойових діях. Тобто от уже 3-й рік. Here on this slide, you can see our colleagues, Alexander and Vitaly. Alexander worked in our library as a psychologist, and Vitaly was a computer systems engineer. Since the first days of the invasion, they have joined Ukrainian armed forces and have been taken part in the combat operations for 3 years already. За цей час ще 3 наших бібліотекарів з команди мандрівної бібліотеки приєдналися до українського війська, і наразі 5 наших колег, не лише бібліотекарі, а й воїни, солдати. So last year, 3 more members of our travel and library team joined the Ukrainian army. So basically now 5 of our colleagues are serving in the Ukrainian army. Ми так само допомагаємо армії, українським Збройним силам, як волонтери. Взагалі, чи не кожен українець віддає частинку якихось своїх грошей на підтримку армії, тому що ми розуміємо, що ворог, з яким ми воюємо, він в десятки разів більше має ресурсу. Тому ми намагаємось допомогти армії, чим можемо. In general, supporting the army has become an integral part of every Ukrainian's life. Each of us donates some of our money to the army. We realize that the enemy has 10 times more resources, so almost every Ukrainian strives to do something to help our soldiers. Так, мандрівна бібліотека дуже часто оголошує такі збори на потреби ЗСУ. Ми збираємо гроші, а потім закуповуємо необхідну техніку або обладнання для наших бійців і передаємо через волонтерів на фронт. The Traveling Library often announces such fundraising events for the needs of certain military units, and then through volunteers purchases these items and sends them to the front line to our defenders. Мандрівний формат роботи нашої бібліотеки, якщо і був унікальним в 2022 році, одразу після евакуації, то тепер наш досвід повторюють і інші бібліотеки. В такому форматі, як ми, зараз уже працюють десь 9 релокованих публічних бібліотек Луганської області. The traveling format of our library was unique in 2022, right after the evacuation. Yet now other libraries are repeating our experience. There are already 9 relocated public libraries in Luhansk region working in such a way. Наша бібліотека залишається обласним методичним центром для цих бібліотек. Ми перебуваємо з ними постійно на зв'язку в онлайні. І підтримуємо, допомагаємо порадами, проводимо професійні вебінари та навчання. А також намагаємось поширити свій досвід для колег по всій Україні, бо ми розуміємо, що бібліотеки з тих територій, які перебувають під бойовими діями, вони не можуть теж налагодити звичайне бібліотечне обслуговування, тому нам здається, що наш досвід може бути їм корисним. Our library is the regional methodological center for these libraries, and we are in constant online communication with them, supporting them, giving them advice, conducting professional webinars and trainings. Furthermore, we understand that some libraries have the same situation as ours, so that is why we provide their support. We share our experiences
and we actually increased the number of libraries which are traveling month. Я змогла розповісти лише про невеличку частину нашої роботи. З нашим досвідом можна познайомитись на цих всіх ресурсах, які я на цьому слайді представляю. Тобто, якщо вам цікаво узнати трошки більше про наш досвід, ми залюбки можете комунікувати з нами через будь-який ресурс, ми залюбки з вами будемо спілкуватися. Everything I have told you is only a tiny part of our work. Our experience can be explored on the internet via the following links on this slide. And if you're interested in all our other activities or would like just to communicate with us, we will be delighted to hear from you. Ну і, звичайно ж, в кінці хочу всім подякувати за вашу підтримку, за вашу небайдужість до українських бібліотек. Дякую вам. Слава Україні. God bless America. We are extremely grateful for your support and assistance to Ukraine and the Ukrainian libraries. Thank you and God bless America. Thank you so much, Mrs. Світлана, for your presentation. Дякую, пані Світлано, за презентацію, те, що залишилися, так, за те, що слухали всіх попередніх доповідачів. Thank you so much for your presentation. Thank you for all the work done. Yeah, that's a valuable experience for all of us. Thank you so much. Yeah, okay, now back to you, Dr. Юлія. Я теж хочу подякувати всім, хто до нас сьогодні підключився, чи за те, що ви поділилися досвідом. Це був дуже сильний семінар, один з наших найсильніших, я скажу. І інформація, яка є, це треба розповсюджувати, треба людям розказувати, щоб йшла допомога нашій Україні. Дякую, дякую дуже. Мирного неба всім вам, всім нам. Дякую. Thank you so much for your support. I guess we need to share the information on this seminar. This is the most powerful, the most elaborate seminar so far, and we need to share the information to have the help and aid in Ukraine flowing. Yeah, we need to get assistance to the Ukrainian libraries, to Ukraine. So thank you. Thank you, Yulia. In conclusion, I want to recognize the courage and bravery of all the Ukrainian librarians here with us today. Let's give them another loud round of applause. Thank you for taking the time to join us today. The iSchool will continue to work with Dr. Gozar to support Ukrainian libraries, people, children, and their culture. Thank you again for everyone for joining us. The full transcript, recording, and full summary of today's event will be posted within the next few weeks. I want to give special thanks to Bethany Winslow, Samantha Fedovero for her technical assistance on short notice. Thank you. As well as our entire marketing and technology team, including our Equity, Diversity, Inclusion students, Natsuko Friedland and Nicole Azoff, Events Coordinator Vivian Zuo, and Director of Marketing Nicole Perviance. Also, please subscribe to our EDI YouTube channel. I'm going to put that in the chat here. So please subscribe to that YouTube channel. We have a number of free symposiums coming up, including on April 23rd from Antarctica to Alaska, where you will be introduced to the librarians that work in Antarctica and Alaska, librarians joining the global movement to preserve our world. Next will be National Deaf History Month, Silence to Pride. That'll be on April 30th. And let me drop those two in the chat. And finally, Asian American, Native Hawaiian, and Pacific Islander Heritage Month, which will be on May 24th, the role of libraries, museums, and archives in engaging with local communities. So again, we are honored to be able to sponsor today's event, and I will leave it to Yulia to say final farewell. Thank you. Yulia? Thank you.
everyone who joined us today, who stayed for all 3 hours, even though we plan to do it for 2 hours. And we will continue our work and support, and we already started thinking about the next symposium for the fall and what the topic would be. And we hope to continue to partner with Ukrainian Library Association and with all our colleagues across Ukraine. Дякую, шановні колежанки. І сподіваюся, ми будемо співпрацювати. І ми наразі вже міркуємо про наступний симпозіум. Звичайно, дуже хотілося б зробити симпозіум про пандус, про проблему наших ветеранів, щоб вони могли. Це така тема. І, будь ласка, ви маєте мою адресу, ви знаєте, як мене знайти. Олексій, також завжди ми комунікуємо через Фейсбук і так, то, будь ласка, і тримайтеся, ми з вами, наші серця з вами, і ми дуже хочемо, ми всі віримо в перемогу. Дякую. Thank you so much for participation. Dr. Yulia, I guess it seems to be over, right? Thank you very much. Have a good day. Thank you. Thank you so much. Yeah. Have a good day. Glory to Ukraine. Goodbye.